Доброго ранку, мегаполісе! Христос воскрес! Долучайтеся до нашого ефіру! Вітаю всіх з Великоднем. Нехай це свято наповнить серце кожного надією та любов'ю, а також подарує щастя та добро. Усього найкращого тим, хто вже був у храмі і освятив свій святковий кошик. І тим, хто залишився вдома та дивиться зараз нашу програму. Сьогодні обіцяє бути дуже насичений та цікавий ефір. Тож поговоримо на такі теми. Як пишуть ікони і хто цим займається в наш час? Про традиції іконопису, які збереглися до наших днів, дізнаємося від сучасної художниці Олени Осадчої. Свята розпочинаються. Порадимося з досвідченими мандрівниками, в яких місцях можна відпочити на вихідних, як у місті, так і поза ним. Поговоримо про сімейні традиції святкування Великодня із заслуженою артисткою України, співачкою Оксаною Стебельською. Ну і гарний настрій великого весняного свята будемо створювати разом із гумористом, народним артистом України Анатолієм Демчуком. Ну і почнемо наш святковий ранок з привітань. До нашої студії завітала заслужена артистка України Ярослава Руденка. І вона має для вас, наші любі глядачі, музичний подарунок. Христос воскрес, пані Ярославо! Воістину воскрес! Миру і щастя усій нашій ненці Україні! Я жила й зростала, свою доньку зустріла, щиро покохала. Це п'янке повітря, полонин щоночі, про мою країну милу заспівати хочу. Ця земля єдина, рідна Україна, батько тут і мати, жили працювати, хай зростала. М'ята, п'янка, черемшина, варто пам'ятати все. Зі світлим свято Пасхи вітала нас заслужена артистка України Ярослава Руденко, і ми чули у її виконанні пісню «Україна». Дякуємо вам, пані Ярославо. Ну, а ми продовжуємо. Великдень вважається одним з головних релігійних свят. У всьому світі його традиційно починають святкувати з ночі в храмах. А вже зранку люди розходяться по домівках і сідають за святковий стіл. Втім, кожна країна має свої традиції святкування. Наприклад, у Франції рано вранці батьки ховають шоколадні яйця в саду. І діти, прокинувшись, вирушають на їх пошук. А от у Сполучених Штатах діти приходять до Білого дому з корзинками та беруть участь у змаганні, хто якомога далі прокотить яйце галявиною. Україна також славиться своїми великодніми традиціями. Тож, де у Києві сьогодні можна весело відсвяткувати Великдень всією родиною? Дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Культурна столиця далі.
парк «Київська Русь» запрошує відсвяткувати Великдень усією родиною. На відвідувачів чекають великодній молебень, ігрові майстер-класи для дітей та дорослих, а також майстер-класи з володіння середньовічною зброєю. Початок програми о 13:30, квитки вартують від 60 гривень. В Національному музеї народної архітектури та побуту також відсвяткують свято Воскресіння. Співатимуть гаївки, розважатимуть гостей іграми та народними обрядами, а ще пригощатимуть ковбасою, паскою та яскравими писанками. Початок заходу о 14:00. На Михайлівській площі в центрі Києва також можна відвідати святковий фестиваль «Твоя Пасха-фест». В програмі заходу – концертна програма, флешмоб, великодній благодійний ярмарок, інтерактивна програма для дітей та дорослих і ще багато цікавого. Початок заходу о 12:00. Свято для всієї родини також пройде біля Патріаршого собору Воскресіння Христового. На відвідувачів чекають різні забави, аутентичні гаївки та веселощі. Після заходу о 18:00 у соборі буде вечірня молитва. Початок заходу о 15:00. Для більшості православних вірян ікона є одним з посередників у спілкуванні з Богом. Молитву вимовляють не абстрактно у порожнечу, а дивлячись на ікону. Втім, ікони у християнстві довго були предметом для богословських суперечок. Доходило навіть до прямих заборон зображення Христа та святих. Зокрема, це відбувалося з 1726 року в центрі тогочасного християнства – Візантії. За правління імператора Лева III, рух, який він очолив, називався іконоборцями. Боротьба двох напрямів активно тривала близько століття. Втім, зараз ікони знову набули чинності головних атрибутів православ'я. Їх роль в житті віруючої людини важко переоцінити. Вони є вагомим атрибутом віри. І у нас в студії сьогодні людина, яка їх пише – Олена Осадчик, кандидат мистецтвознавства, доцент-завідувач кафедри монументально-декоративного і станкового мистецтва Київської академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бочука. Вітаємо вас, пані Олено, у нашій студії. Воістину воскрес! Дякуємо, що завітали у цей прекрасний день. Що ж, ну давайте поговоримо про це мистецтво. Так, давайте от з початків почнемо. От чому от ви вирішили взагалі от вперше от писати ікони? Ну, ви знаєте, це, мабуть, за Божим промислом так сталося, тому що, можна сказати, була сукупність певних подій в житті, які привели до написання, до вивчення технології іконопису і написання ікон. Раніше, от хто переважно взагалі от займався написанням ікон? От там 300 років тому, 500 може? Ну, зазвичай це монастирі, монахи, тобто люди, які вели молитовне життя. А розкажіть, будь ласка, взагалі, як виглядає, як тоді процес цей виглядав, і який він зараз, і які суттєві кардинальні зміни відбулися у цьому процесі? Ну, ви знаєте, технологія іконопису не змінювалася, так? Вона і залишається такою, як була в давні часи. Поетапність виконання ікони, взагалі ікона дуже складна техніка, це треба розуміти, тому що це і підготовка дошки, і ливка, це багатошаровий ґрунт. І потім послідовність виконання також потребує зусиль, молитовного споглядання, концентрації. І можна сказати і порівняти, послідовність ікони – це наше сходження душі до небесного граду. Так. Тобто, наприклад, дошка символізує дерево життя. Ми в житті кожної людини ми проходимо ті ж самі етапи. Наприклад, дерево, воно квітне. Так само і людина. Відбувається катарсис, очищення душі. Другий етап – це теозис. Це коли дерево приносить плід. Так і людина, вона має преобразитися. І третій етап – це вже самозречення, це насинина. Так, насинина повинна вмерти, щоб народити інше дерево. І цей цикл, він поступовий. Якщо ми візьмемо ікону, головне в іконі – це передача світла. Світло, воно домінуюче над кольором. Світло символізує самого логоса і сенс, смисл, тобто слово. Колір – це вже образ, це відбитий промінь світла. І як в Боголюдині поєднується і людська природа, і божественна, так в іконі за синергією ми теж поєднуємо світло і колір. Світло взагалі має багато градацій. Якщо ми візьмемо левкас, ґрунт, він символізує
світло першого дня творіння. Це світло нетварне, це закон, на якому будується вся світобудова, на якому тримається історія людства. І вчені ніколи не зможуть побачити це світло, хоча воно існує. І головне в іконописі не ущільнити, не закрити це світло нетварне. Потім ми робимо розкриш і перший пробіл. Перший пробіл, він символізує освітлення, тобто космічне світло. Насправді ми не бачимо світла нетварного. Ми бачимо електричне світло, світло зірок, світло від сонця. Проте другий пробіл – це вже світло антропологічне, це вже світло самої людини. Коли вона занурюється в себе, вона починає бачити це світло першого дня творіння, бо в кожної людини є це світло. І, до речі, наш ангел-охоронець, він якраз і турбується про те, щоб це світло сяяло в людині. Третій пробіл – це ангельський пробіл, це пробіл женоетичної природи, коли людина поєднує розум із серцем, і в неї відкривається вже духовний розум, тобто вона вже входить в іншу реальність, в божественну, вона починає бачити нетварну красу цього іншого світу. І останній пробіл – це вже оживки, він символізує божественне нетварне світло. Тобто в іконі діє такий сферичний принцип. Ми починаємо з нетварного світла і закінчуємо нетварним світлом. Нам треба замкнути. Те саме виходить і в кольорі, тобто чередування тепло-холодних кольорів, додаткових кольорів. Ми починаємо з чуттєвого плану, з земляних кольорів, наприклад, червоний, жовтий, оранжевий. Зелений – це колір сердечний, тобто нашого внутрішнього стану. Тому ми, наприклад, санкір – це є фарба, якою ми покриваємо лики і відкриті ділянки тіла, бороди, волоси. Тобто ми занурюємось у себе. Що таке зануритись у себе? Знову ж таки, ми входимо, всі сили душі ми направляємо всередину, в центр перехрестя Христа. Що таке взяти хрест? Хрест – це розіп'яти нашу власну свідомість. І тому ми входимо в центр Христа, і з центру Христа ми тоді можемо увійти в цю тишу, зануритись в себе для богоспілкування. Скажіть, от ви зараз так багато таких професійних речей розповідаєте, а от раніше серед ченців були от професіонали, чи це все були аматори, так би мовити? Ні, я вважаю, що... От професійні художники приходили, які малювали? Звичайно, художники приходили. Це, знову ж таки, покликання, яке нам невідоме. Тобто є певний порух і серця людини, і таким чином і Бог її призиває. І це, я вважаю, це служіння, це як проповідь. Будь-який іконопис – це є проповіддю. Якщо Бог призвав, ми не можемо відрікатися від своєї місії. А от їх техніка, вона відрізнялася якось від того, що ви описуєте? Є різні техніки. Тобто можна сказати, що різні школи, вони різні традиції мають різні техніки. Наприклад... Так, от про кілька розкажіть нам. Найдавніша техніка плавія, якою, наприклад, писав Андрій Рубльов, це складна техніка, вона створює ефект нерукотворності. Тому що ми напівпрозорими шарами досягаємо оцієї оптичного змішування кольорів, коли створюється складний колорит. Складний колорит, він символізує якраз цю вібрацію світла, тобто ми не заглушаємо це світло. Пані Олено, а ви в якій техніці працюєте? От цікаво дізнатися. Чи, можливо, це змішані техніки? Я вивчала різні техніки і скажу так, що коли я писала дисертацію, я почала цікавитися технологією іконопису. Тема дисертації в мене була українська хатня ікона «Образ кінця 18-го, початку 20-го століть». І хатня ікона, вона суттєво відрізняється від ікон саме з огляду технології, тому що в хатніх іконах все ж таки використовували локальний колір, не робили ливкасного ґрунту, тобто робили лише проклейку органічними засобами, тобто на деревині, була видна фактура дерева, і зазвичай це писали олійними фарбами. Так. Спочатку я вивчала цю технологію, і в мене декілька ікон виконані саме в цій техніці. Звичайно, найскладніша технологія – це технологія плаві. Тобто це напівпрозорі шари фарби. Як людина, вона має стати прозорою для дій Святого Духу. Так? І тут богословське обґрунтування цієї техніки ми знаходимо в богослів'ї. Так? Є ще техніка ретуші. Так? Ви теж коли... її використовуєте і застосовуєте, так? І ретуш – це техніка, яка була, наприклад, дуже популярною у 16 столітті.
Звичайно, є барок... Це в яких країнах? В Росії, наприклад, ми можемо згадати іконописця Сімона Ушакова, іконописець оружейної палати. Він застосовував понад 16 шарів ретуші. Тобто... А скільки ви застосовуєте? Ну, по-різному, я не рахую, чесно кажучи. А від чого це залежить? Ну, це залежить від складності результату, якого ти хочеш досягти. Так. Пані Олено, ми маємо світлини з вашими роботами, можемо їх переглянути, а ви прокоментуєте і розкажете, як робили, за якою технікою. Ікони. Добре. І хто на них зображений. Зараз ось побачимо вже першу світлину з вашою роботою. Подивіться, будь ласка, ось так. Маємо ж. Так, це грецька ікона, цілительниця, Богородиця цілительниця, і вона виконана за допомогою ретуші. Так. Скільки взагалі займає процес написання ось такої ікони? От скільки ви писали цю ікону, якщо говорити? По-різному буває. Взагалі першу свою ікону я писала більше, ніж рік. Цю ікону я більше місяця писала. Який тут розмір? Так, габарити її. Десь, може, 50 на 40, не більше. Середніх розмірів. А от скільки тут шарів ретуші, про яку ви казали? Ну, може, 3-4. Небагато. Не рахували. Добре. І які кольори тут використовуєте? Чи змішуєте їх? Чи це окремі самостійні кольори, які використовуєте в іконописі? Звичайно, я змішувала, хоча зараз я намагаюся оволодіти технологією оптичного змішування кольорів. Ми працюємо, зазвичай іконописці працюють натуральними пігментами, вони створюють якраз оптичні оці вібрації світла. Наприклад, я хотіла сказати, що ми починаємо з земляних кольорів, тобто які притаманні землі, так, червоний, оранжевий, жовтий, і поступово переходимо до кристально-небесних кольорів, кристалічно-небесних кольорів, які символізують вже нашу небесну батьківщину. І замикаємо їх фіолетовим кольором. А фіолетовий, він завжди намагається уйти, знову ж таки, в кенозис до червоного. І є ще восьмий кольор, який теж замикає цю веселку кольорів, це пурпур. Так? Відомо, що пурпур – це кольор царської гідності. А чи всі ці кольори можна побачити ось неозброєним оком на іконі? Чи все ж таки вони десь приховані, зашаровані? Вони приховані. Просто коли ви працюєте натуральними пігментами, наприклад, в храмі ви заходите, немає освітлення, і коли ми працюємо акрилом або олійними фарбами, то образи виглядають темними, як дірки в просторі. Коли ми працюємо саме натуральними пігментами, ми бачимо, що образ починає світитися. І тоді включається така просторова складова ікони. Я думаю, що, наприклад, ось ця ікона, мабуть, у просторі починає світитися, якщо правильне освітлення. Вона, я так розумію, іншою технікою зроблена, правильно? Так, це Сергій Радонежський, він зроблений з урахуванням теж оптичного змішування кольорів. Тут ще є наливний ливкас. Як ви бачите, орнамент виконано за допомогою наливного ливкасу. Це поступове нанесення ливкасного шару. Це складніша робота, правильно? Ну, тут просто більше орнаментів, так. За рахунок орнаментації, декору. Вже відразу бачимо наступну світлину. Прокоментуйте, будь ласка, цю роботу. Це мірна ікона. Мірна ікона робиться на хрещення дитини. Дитина народжується, маючи певний зріст, і на, так, зросту такого, як дитина, робиться дошка. І на дошці виконується свята. Це, до речі, я робила ікону для своєї дитини, Антоніни, для дочки. Так. І вона в неї, так? Я так, так розумію, на зберіганні. Добре, а які ось тут кольори і скільки кольорів? Чи можна відразу ось так зрозуміти, скільки кольорів було ось використано під час написання ікони? Ну, взагалі 8 кольорів, як я сказала, веселки. В усіх іконах використовують 8 кольорів обов'язково, так? Взагалі є дуже багато натуральних пігментів, проте... Різні пігменти, вони навіть мають різну щільність помолу. Тобто є крупний помол, він створює фактурність, так? Є більш дрібний помол. І все залежить від якості, звичайно, пігментів. Якщо це синтетичні пігменти, вони не дають такого колориту, так? Такого відчуття світла. Так. Маємо ще один приклад вашої роботи. Прокоментуйте, будь ласка, розкажіть докладніше про цю ікону.
Так, ця ікона була виконана на замовлення, вона великого розміру. Я теж її писала більше, ніж місяць. Тобто, ікона, ще дуже цікавий момент, якщо дошка – це дерево життя, то якщо ми робимо, кладемо золото, так, золото теж має символіку ноетичної природи, це наш ум. Золото кладеться на червону глину, полимент, а глина в перекладі Адам, так? Тобто Адам – це ми намагаємося, знову ж таки, поєднати нашу ветху природу з новою, преображеною природою. І наш, наприклад, наше серце поєднати з розумом. І ми кладемо це золото зазвичай на глину через дихання. Тобто, як ісихасти практикували умну молитву, вони читали молитву і дихали певним чином, концентруючись всередині. Так само, який от розмір цієї картини? Ви знаєте, я не пам'ятаю точно розмір, але більше, ніж 50 сантиметрів. Пані Олено, якщо я правильно зрозуміла, тобто людина, яка пише ікони, вона ще має підготуватися до цього, підійти досить свідомо до звичайно того, щоб написати ікону. Скільки ось триває цей підготовчий етап, наприклад, чи потрібен особливий стан для написання ось такої ікони, як ми зараз бачимо на нашій плазмі? Звичайно, якщо порівнювати з художньою творчістю, наприклад, з живописом, в живописі людина, навпаки, має вразити, так, вона хоче показати свій характер через мазок, свою стилістику, вона входить в певний стан психологічний. А ікона, навпаки, це акт самозаперечення, і людина має увійти в іпостасний стан, тобто підняти свою свідомість на більш вищий щабель. Можна навіть сказати, що це такий щабель свідомості, в якому опинилися апостоли, коли вони зустріли воскреслого Христа. Тобто, звичайно, це потребує підготовки, це потребує, перш за все, молитви. Молитва, вона відкриває нам двері. А сам іконопис, він теж є молитвою. Так. А скільки от може в середньому тривати підготовка? Якщо ви відчуваєте, що не готові зараз написати ікону, ви її не будете писати? Не буду писати. Якщо я розбалансована, то я не зможу сконцентруватися. Тобто треба все ж таки дочекатися ось цього особливого стану, або ж просто стимулювати, щоб він з'явився. Скажіть, а от богословення потрібно від церкви для того, щоб ікону написати? Звичайно, потрібно. А як це відбувається? Приходиш до священника і просиш благословення. Тобто ви самі приходите до будь-якого абсолютно священника, це нічого писати не треба там? А чи усім художникам дають благословення писати ікони? Ну, я не знаю, мені дали, просто я не можу за всіх відповісти. А от взагалом, от ви ж якось спілкуєтесь з іншими художниками, які пишуть ікони. Переважно хто це? От які це люди? Різні, абсолютно. Люди, от, навіть, які не мають художньої освіти. А якою метою, можливо, вони керуються? Чому вони приходять до цієї справи? У кожного, мабуть, є своя історія. Ну, звичайно, є. І, наприклад, коли я почала вивчати ікони, я зрозуміла, що мені не вистачає мистецтвознавчої бази. І я розуміла, що ікона – це дуже складний феномен, і треба вивчати і священне писання, і передання отців церкви, і апокрифи, тобто книги, які не увійшли у канон священних книг. Також філософію, богослов'я, іконологію, навіть християнську космологію. Так? Так. Тобто ми маємо вивчати і літургіку, і аскезу. Тобто для того, щоб перейти до практики, звичайно, треба багато теоретичної бази звичайно підготувати. Якщо ви правильно вірите, ви правильно зображаєте. Маємо ще один приклад вашої роботи, гарну ікону. Розкажіть, будь ласка, про неї. Це, до речі, ікона виконана теж ретушу, але олійними фарбами. Так. Це «Свята любов». Та ікона така теж була виконана на подарунок. Дуже красиві кольори. Здається, я у вас десь вже бачив цю свято, ні? Ні? Дуже гарне поєднання кольорів. На попередніх картинах. Мені цікаво, яким чином це відбувається. От як ви розумієте, що блакитний буде гарно поєднуватися з червоним? Тому що це таке нетипове поєднання кольорів. Ну, просто червоний – це теж це найскладніший кольор. Передати червоний, ми маємо його підсвітити жовтим, наприклад. А чи от ви хочете червоний колір отримати, чи завжди виходить той колір, який ви хочете отримати? Якщо не виходить, я роблю багато лисувань і таки добиваюся того ефекту, наприклад, який мені тут потрібен. Ми бачимо зовсім інший червоний колір. Там був такий насичений, тут він більш блідий, з поєднанням, знову ж таки, блакитного.
з поєднанням додаткових кольорів. Тобто, коли ми поєднуємо додаткові кольори, починають ці пробіли, вони починають світитися. А нам головне – це досягти оцього сяйва. Красиво, дуже виглядають роботи, неймовірно. До речі, це свята Анна, так? Так, вона тримає на руках Богородицю. А от хто частіше взагалі от замовляє ікони? Це звичайні люди чи це церква? От, як це відбувається процес? А будь-хто, так. Будь-хто може значення, замовити так, ікону. А чи ви проводите попередню співбесіду, можливо, з людиною, яка хоче замовити ікону? Дізнаєтеся про її мотиви, якими вона керується? Для чого, для кого ця ікона буде написана? Так, зазвичай людина сама починає розповідати. Тут немає проблем. От цікаво, з якими історіями до вас приходять? І для кого частіше за все замовляють ікони? Як то кажуть, без імен, якщо от можна щось сказати. Для дітей. Для дітей, звичайно. Для мірні ікони, це дуже попитом користується така ікона. Можу сказати, що в мене в практиці викладання, наприклад, ми зі студентами пишемо ікони, і дуже багато буває різних випадків. Наприклад, коли ми в минулому семестрі обирали ікони, студенти зазвичай вибрали Богородицю з Христом, а одна дівчинка вибрала святого. І вона навіть не знала, хто цей святий. Вона принесла мені зображення цієї ікони, я хочу цю ікону писати. Потім виявилося, що це ікона Антонія Великого, і так, ця дівчинка народилася саме в цей день, Антонія Великого. Потім був випадок, коли... Тобто інтуїтивно відчула це? Так, тобто не ми обираємо ікони, ікона обирає нас, і не ми пишемо ікони, ікона нас пише насправді. А чи є от у вас улюблений якийсь релігійний от сюжет? Звичайно, є. Це, можна сказати, преображення Господнє. Тому що там Христос засяяв нетварним світлом, і дійсно передати це нетварне світло – це величезне завдання для іконописця. От ми вже поговорили про духовні аспекти, так? Про те, як ви психологічно готуєтеся до написання ікони. А чи якась є фізіологічна і фізична підготовка? Можливо, ви постуєте перед тим, як написати ікону? Взагалі, розкажіть докладніше так, про це. Так, звичайно. Якщо ти сідаєш писати ікону, ти відсторонюєшся від світу, так? Ти не відповідаєш на телефонні дзвінки. Тобто ти намагаєшся себе контролювати і кожен порух душі. Тобто це дуже така зосередженість. Трудовий такий процес, так. Звичайно. І треба дійсно повністю сконцентруватися на ньому і зосередитися. Дуже вам дякуємо, пані Олено, за цікаву розмову. Мені було неймовірно цікаво, так само, я думаю, як і нашим глядачам. Багато нового дізналися для себе, і дякую. Будемо знати тепер, як пишуться ці ікони, і як правильно треба на них дивитися, під яким освітленням. Нагадаємо, у нас в гостях була кандидат мистецтвознавства, доцент, завідувач кафедри монументально-декоративного і станкового мистецтва Київської академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука Олена Осадж. Що ж, рухаємося далі. Маємо невеличку перерву, однак скоро до вас повернемося і продовжимо святковий ефір. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. З вами програма «Ранок у Мегаполісі», і у нас сьогодні святковий ефір, адже святкуємо Великдень. І, до речі, про Великдень та про травневі свята, які чекають на нас попереду. Офіційні статистики, скільки українців виїздить на травневі свята за місто, відвідують інші міста або інші країни, немає. Однак ми впевнені, що більша частина проводить цей час приємно у хорошій компанії, де-небудь подалі від міської метушні. Хоча є і ті, хто навпаки їде до гучного мегаполісу, аби насолодитися архітектурними об'єктами та смачним лимонадом у переповнених кав'ярнях. Знаходяться і ті, хто в останній момент вирішує, чим зайнятися, і саме для вас буде актуальна наступна інформація, якою поділиться наша гостя. Вітаємо у студії Іванку Крижановську, головного редактора жіночого б'юті-порталу і досвідчену мандрівницю. Пані Іванно, вітаю вам у нашій студії. Христос воскрес! Так, воістину воскрес! Пані Іванно, що ж, дійсно, з приходом травневих свят, сьогодні святкуємо Великдень, і хтось вже спланував, куди поїхати на травневі вихідні, а хтось ще тільки думає. Що б ви порадили, які міста і місця користуються зараз найбільшою популярністю в Україні? Ну, поговоримо спочатку про нашу країну, а потім перейдемо до близького зарубіжжя.
Ну, в першу чергу, дякую, що запросили, особливо в такий день. А в цілому, я не є фахівцем, і я не є експертом, не так. Працюю в сфері туризму. А для мене подорожі – це просто моє життя. Я називаю себе тревелоголіком. Так. Є такі шопоголіки, а я тревелоголік більше. І в цілому, таке питання, на таке питання я, напевно, не можу надати якусь статистичну відповідь. Да? То судячи більше, з вашого судячи вашого з мого досвіду, з досвіду моїх друзів, звичайно, що вже трошки пізно планувати свої травневі свята, але, тим не менш, ще можна встигнути відпочити і дешево, і з великими враженнями так, після подорожі. Якщо говорити про Україну, я все-таки думаю, що, звичайно, це міста-мільйонники. Так. Чому так? Мені здається, в першу чергу, тому що там дуже добре розвинена інфраструктура. Готелі, тому що люди вже зараз хочуть відпочивати в комфортних умовах. І у нас є, я взагалі менеджер по туризму за освітою. І коли я пам'ятаю, вчила, у нас був такий предмет, як географія України, ми дуже досконало її вивчали дуже різні маршрути. І я бачила тоді і зараз знаю, наскільки багата наша країна, наскільки у нас дуже багато місць з рекреаційними ресурсами, де ти можеш оздоровитись, де ти можеш, історична спадщина, звичайно, дуже велика. Але, на жаль, інфраструктури немає, і це, звичайно, заважає тобі дуже сильно там, а якщо бачити... говорити про ось ці міста-мільйонники, це передусім Львів. Львів, звичайно, Одеса. Львів, Одеса. А якщо Дніпро, говорити в принципі, Дніпро, так? Зараз також дуже користується популярністю. А ще є от там що подивитися цікавого? Індустріальне більше місто. Ні, ви знаєте, це, ну, звичайно, там, до речі, я була на заводі ДТЕК, здається, так, він там. І це дуже цікаво. Ми просто, навіть як просто так, як влаштовані там. Ну, там дуже цікаво. Відповідно, навіть якщо це заводи... Такий специфічний відпочинок, насправді. Ну, звичайно, що я не їхала туди спеціально, щоб подивитися завод, але, тим не менш, це дуже, ну, такі передові заводи, вони зараз дуже гарно виглядають з точки зору інфраструктури, і зараз це, ну, такі... Європейські заводи, вони дуже екологічні. Ну, є один там. Там використовуються сучасні технології, можна подивитися. Тому це цікаво. Але взагалі Дніпро, наприклад, я була там тричі, в мене там живуть друзі, я до них подорожувала, і мені дуже сподобалось місто, і там, знову ж таки, дуже гарна інфраструктура, там є де відпочити, там і хостели є і готелі. Відповідно, дуже раджу. Добре, ну а місця без заводів? Центр у них дуже гарний, дуже європейський і дуже такий урбаністично-мінімалістичний якийсь такий центр. Він дуже гарно зроблений, він абсолютно, ну, там, майже весь новий, відбудований, і там дуже сучасна архітектура, яка дуже вражає, відповідно... Не тільки приємні враження, так. До того ж, там все-таки річка наша велика, відповідно, дуже класно можна відпочити. І якщо виїхати за Дніпро, там є дуже гарні схили, за містом маю на увазі, дуже гарні схили, де можна посидіти, зустріти захід сонця або навпаки, світанок. Добре, так. Збираючись от у Дніпро чи в інше місто, які от лайфхаки цікаві можна використати від вас? Цікаві лайфхаки. Ну, в мене, в принципі, їх досить багато. Отак, якщо казати... Давайте спершу я просто... Спочатку найцікавіше. Нещодавно їздила, літала в Німеччину, і якраз ділилася цим лайфхаком, і, як виявилось, не всі про нього знають. Коли ви кудись летите,
І ви дуже часто ми стикаємося з тим, що є дуже великі лінії, тобі потрібно чекати паспортний контроль, там дуже багато людей, потім тобі потрібно здати багаж, і там то, знову ж таки дуже багато людей. А іноді ти навіть там приїжджаєш за 2 години і не встигаєш через те, що реально дуже багато людей. Відповідно, є така дуже простий лайфхак, але він дуже дієвий і ну, на моєму досвіді. Так. Знаючи свою дату і час виліту, за день до відправлення ви просто заходите на сайт аеропорту, з якого ви вилітаєте. Це, ну, якщо ви летите з України, Бориспіль, Київ, Жуляни маю на увазі. Ви заходите на офіційну сторінку сайту і відкриваєте табло вильотів. І, відповідно, ви дивитесь, якщо в один і той самий час, плюс-мінус, знову ж таки, ну, там, звичайно, що десь годину плюс, годину мінус, ви бачите, що є ну, десь більше 3 різних рейсів, неважливо куди. 3 рейси вже, скоріш за все, зроблять чергу на паспортному контролі, а також на здачі багажу і перевірки вашого багажу. А відповідно, якщо ви бачите, що більше 3 рейсів летить, приїжджайте раніше трошки, тому що, ну, щоб не потрапити, скоріш за все, що буде так, черга з людей, да? Угу. Якщо ви бачите 1-2, і якщо між ними там більше години різниці, за годину ви скоріш за все ви справитесь. Так. Мій виліт, я летіла з Жулян, і мій рекорд, напевно, був регістрація, здача багажу, перевірка там паспортного контролю була 7 хвилин. Ну, я дуже люблю аеропорт Жуляни, так, тому що, ну, 7 хвилин, за 7 хвилин я справилась, і я просто сиділа, пила каву. Відповідно, складно повірити, але так, це дуже, що... дуже така цікаво. Що просто... ще? Розкажи ще щось. А що ще? Ну, один із моїх улюблених лайфхаків, і взагалі це мій такий стиль подорожі. Я дуже рідко планую його заздалегідь. Так. Я найчастіше за все це дуже спонтанні якісь штуки в мене бувають. З квитками, перельотами, звичайно, краще планувати за якомога раніше, особливо за півроку, за рік. Якщо, якщо ви плануєте, можна купити дуже дешеві квитки. Але якось в нас вже немає півроку, якось так складається, і в цілому я десь за два тижні, за місяць я от планую свою подорож. І серед дуже моїх багатьох друзів кажуть, що це не дуже економно, тому що, по-перше, готелі, якщо ти бронюєш самостійно в останню хвилину, це завжди дорого, перельоти це завжди дорого. Але я в цьому випадку скажу своє ні, тому що готелі, якщо ми бронюємо через той самий відомий сервіс Booking, більшість готелів, якщо ти бронюєш у них напряму, у них є звичайна зацікавленість продати свої незаповнені номери. Це буває по різним причинам. Можливо, людина відмовилась, можливо, просто не придався цей номер. Якісь форс-мажорні обставини. Так, і в них дуже багато, дуже часто бувають, ну, дуже великі дисконти. Відповідно, можна зекономити. Звичайно, краще планувати. Але, тим не менш, мої подорожі, наприклад, по Туреччині, вони, в принципі, ніколи не плануються заздалегідь. Я не відпочиваю в all-inclusive-ах. Я подорожую безпосередньо по всій країні. І найкращий лайфхак, напевно, в цьому плані – це просто приїжджати на місце, тобто вибрати готель в букінги, приїхати до них і запитати, тому що іноді безпосередньо в самому готелі тобі ще зроблять мінус 20, там, 30-40%, тому що у них є комісія, яку вони мають платити букінгу і різним сервісам. І, відповідно, таким чином ви економите ще більше грошей. Цікавий лайфхак, тим паче, що дійсно існує такий у суспільстві стереотип, що готелі, хостели потрібно бронювати заздалегідь, бо, здається, коли ти вже приїдеш, там дійсно не буде місць. Тому, ну, це я такий ризиковий варіант, це ризиковий, дійсно. І все залежить від країни, тому що, наприклад, відфартить, якщо... Чи ні? Так. І, ну, звичайно, але в будь-якому випадку ви ніколи не залишитесь ночувати на вулиці. Так.
Є, звичайно, країни, в яких краще так не робити. Наприклад, Амстердам. Так. Там це місто, яке просто живе за рахунок туристів. Відповідно, якщо ну, там дуже дороге житло. Відповідно, якщо ви хочете забронювати і жити в комфортних умовах і не платити не дуже багато грошей, звичайно, такі хороші варіанти, вони дуже швидко розбираються. І, ну, тобто за краще так. Да, в іншому випадку може запропонувати країни. Неподалік від Амстердама у Німеччині десь житло, правильно? Пані Івана, якщо ми вже заговорили про близьке зарубіжжя, про Європу, зокрема, куди ви порадите, наприклад, відправитися на травневі свята? Ще, я впевнена, є така можливість, можна ви знаєте, я сьогодні їздити, заходила так? в... Я підписана в телеграм-каналі на... канали про подорожі, і бачила, що дуже багато зараз оцих гарячих турів. Звичайно, що Туреччина, вона зараз дуже прекрасна, і якщо, знову ж таки, не оселитися виключно в all-inclusive і казати, так, я відвідала тут Турцію, то ви можете відкрити для себе просто дивовижний світ, і це історична спадщина. Що дуже вас вражає у Турції, наприклад? Ой, це тема окремої передачі. Туреччина для мене, це, чесно кажучи, другий дім, там живе моя мама. І подорожую я там дуже часто, і знову ж таки, виключно планую свої подорожі самостійно і по всій Туреччині. Це, чесно, мені здається, така колибіль цивілізації, і мені дуже подобається те, як турки слідкують за своєю спадщиною, за культурою. Це не тільки їх спадщина, це спадщина цілого світу. У них, наприклад, для мене було дуже великим відкриттям, що святий Ніколай, якого ми вважаємо християни своїм покровителем, так, даруємо всім подаруночки діткам, а взагалі він народився в Туреччині, в місті Демре, де стоїть його церква, в якій він правив. Так само для мене було дивовижним відкриттям, в Туреччині зараз під містом Ефес є будиночок, який вважається будиночком Святої Марії, ну, Меріам. Тоді це була ще не Туреччина, так, так, звичайно, тоді це була не Туреччина. Це Візантія була. Але, тим не менш, наразі вони цю спадщину, я ж кажу, оберігають. Це, дійсно, вони оберігають, так, і роблять дуже комфортні умови для того, щоб пересуватися і побачити абсолютно всю країну і всі ці артефакти. На місці. Дуже доступні, так. Пані Івана, знаю, що у вас є домашня тваринка, і ви ще спеціаліст по подорожам саме з твариною. Дійсно, іноді виникають певні проблеми, тому що, якщо ми говоримо зараз про травневі вихідні, ну, на кілька днів так залишити тваринку вдома самостійно, це виникають певні питання з цим. Що, якщо вона порадити? Готувати, там так не вміє. Які лайфхаки є у вас? Ну, найчастіше, звичайно, люди подорожують, і таке питання виникає, коли ти подорожуєш з собачкою, тому що кішку на декілька там днів легше можна залишити так вдома, насипати її їжі. Вона сказати, щоб нікому не відчиняли. Це найголовніше. Так, з тваринами подорожувати насправді не так складно, як є таке уявлення. Якщо говорити про переліт, напевно, тому що про потяги тут так. Потяг у нас дуже, в принципі, про це розповсюджено. Всі знають, що потрібно викупати ціле купе. Але, наприклад, якщо ви подорожуєте до Львова в потягах Інтерсіті і Інтерсіті Плюс, там є певні, в якомусь із цих потягів, здається, в Інтерсіті Плюс, там дозволено, якщо в тебе собачка, в спеціальному боксі. Тобто не потрібно нічого доплачувати, переплачувати і так далі. Якщо літати? Якщо літати, найважливіше, ну, потрібно перш за все пам'ятати, що вам все-таки обійдеться додатковий квиток, потрібно буде його купити на тварину. Звичайно, що лоукости, на жаль, не дають таку послугу. Ми говоримо про великі авіакомпанії. Якщо ми говоримо про, наприклад, Ukrainian International Airlines, у них є спеціальна такса,
якщо бути відвертою, з українськими авіалініями не дуже вигідно літати з собачками, ну, взагалі з тваринами. Це також лайфхак. Хоча, дивлячись за все, якщо ви везете ведмедя, то вам вигідно, тому що, наприклад, якщо порівнювати Turkish Airlines і MAU, у MAU ставка за ну, квиток на тварину коштує 100 євро, незважаючи на те, яких розмірів це собака. Так, так. Якщо у Turkish Airlines ви платите просто за перевіз, відповідно, це 4,25, здається, євро, якщо я не помиляюсь. Там за вагу? За 1 кілограм, так. Що потрібно знати? Що потрібно? В першу чергу, відповідно до розмірів вашої тварини, потрібно купити бокс. Є спеціальні бокси, які продаються в усіх зоомагазинах. У них є спеціальне міжнародного формату, вони там ITA видає там певний формат. Це ви просто підходите до зоомагазинів, вас з цим проконсультують. Так. Ну, головне, щоб він був відповідного вашого розміру. В салон з собою можна взяти тварину до 6 кілограм. Відповідно, якщо ваша тваринка маленька, будьте спокійні, вона буде з вами. Якщо вона перевищує 6 кіло, її беруть в спеціальний відсік. Найголовніше, що ви маєте знати, це не відсік там, де храняться, ну, перевозиться багаж, тому що це, ну, там, звичайна кімнатна температура, там вашій тварині не буде так страшно, холодно і ці всі міфи. В принципі, тварини себе поводять дуже адекватно в таких умовах. В таких умовах і взагалі в перельоті це їх, скоріш за все, там лякає те, що вони залишаються без господаря, але ну, переліт вони витримують нормально. Тобто можна бути спокійною за свою тваринку. Що потрібно найголовніше? Ну, тобто ви купили бокс, за 3 дні до не більше, ніж за 3 дні до виліту, ви маєте підійти в офіційну міську ветеринарну клініку, показати і зробити паспорт. Паспорт у тварини має бути, показати, в принципі, тварину ветеринару. Він має зробити ну, там, додаткові всі, поставити штампіки, що собака там, має бути довідка. Кішечка, так, має бути довідка від офіційної. Цю довідку дають виключно міські, ну, державні клініки. І коли ви приїжджаєте безпосередньо в аеропорт, якщо ми говоримо про Бориспіль, там є також свій ветеринар. Відповідно, якщо ви подорожуєте з собакою, вам потрібно приїхати трішки раніше, ніж за 2 години. Ви підходите до ветеринара, даєте йому, показуєте йому вашу тварину, показуєте йому справку і його паспорт. Він вам виписує квитанцію, яку ви йдете платите в банк. Ну, тобто це вже такі моменти, так, які можна з'ясувати на місці. Це важливі такі моменти. Покрокова стратегія. Що ви маєте, так, ви маєте зробити ці кроки обов'язково, заплативши квитанцію, знову ж таки, отримавши справку від ветеринара, який безпосередньо є в аеропорту, ви вже можете перевозити вашу тварину дуже легко. Добре, ну, з хом'ячками, собачками і ведмедями, подорожувальниками ми ж зібралися, давайте до багажу перейдемо. От що найнеобхідніше, якщо це короткострокова мандрівка там на 3-4 дні? Як ми зараз говоримо так про травневі вихідні? Як взагалі подорожувати з ручною поклажею? Найголовніше одні штани, одна футболка. І найголовніше – це зручне взуття. Так. Це можна на собі навіть, а інше. Якщо це 1-2 дні, я взагалі, в принципі, подорожую завжди з маленькою валізою, яка ще менше стандартів наших лоукостів. Так. І мені здається, що, в принципі, цього достатньо. Особливо, якщо це літо, футболка, пару футболок, декілька пар штанів, або це, можливо, якесь плаття, якщо це дівчата. Одне-два, і цього, в принципі, буде достатньо. Звичайно, подивитись попередньо прогноз погоди, якщо буде прохолодно, взяти з собою якийсь жакет, в якому ж також і можна і летіти. І насправді це, знаєте, якийсь такий міф, я не знаю, не міф, а чомусь якийсь такий стереотип, що потрібно все-все-все, всього набрати-набрати. Ми летимо на 3 дні, і найчастіше, я думаю, що люди всі подорожують і всі знають, найчастіше ти не вдягаєш той одяг. Того, що якщо в тебе щось станеться, слухайте, в Європі, в
де б ви не були, ви завжди можете купити за 2-3 євро якусь собі річ, якої вам наразі не вистачає. Ті ж самі носки, не знаю, ну, щось, щоб втеплитись. Відповідно, ну, правда, от ручної поклажі, особливо на декілька днів, до 5 днів, цього більше, ніж достатньо. Тим паче, зараз є дуже багато там термобілизни, яка вона дуже тонка, її скручуєш, вона займає дуже-дуже мало місця. Відповідно, ну от моя дуже велика порада, правда, краще купіть собі якусь нову футболку, яка дуже буде дешево коштувати. Пані Івано, ми сьогодні багато говоримо про різні туристичні лайфхаки, якими ви користуєтеся у подорожах. А що стосовно маршрутів? Яким чином ви їх плануєте? Чи використовуєте якісь додатки? І що вам взагалі може допомогти у цьому? І чи потрібно це робити заздалегідь, чи можна вже на місці зорієнтуватися, якщо у вас завантажений певний додаток, наприклад, у смартфоні? Все залежить, знову ж таки, від країни, від того, що ти хочеш саме від цієї подорожі. Наприклад, подорож моя до Шрі-Ланки, я подорожувала на цілий місяць, в мене був заброньований лише перша ніч в готелі, і далі я була відкрита світу, скажімо так, відкрита тому острову. Я не планувала, і найбільше моє багатство таке було те, що я була вільна абсолютно, я була не підстроєна під якісь там готельні номери, де маєш ти бути вчасно. Відповідно, знайомство з місцевими, коли ти в них запитуєш, що краще, куди краще, де класно, і ти просто береш туди і їдеш. Найчастіше, звичайно, я користуюся якщо брати такі мої більш ближні поїздки, то, звичайно, у мене є карта, вона називається Maps.me, я її дуже люблю, хоча серед подорожуючих Мало хто користується, хтось її любить, хтось каже ні. Але мені вона подобається, тому що в неї є карта, яку ти можеш завантажити офлайн, незалежно від того, є в тебе інтернет чи немає, ти можеш нею користуватись, відповідно, вона дуже зручна. А можна вибирати там якісь певні місця, які ти хочеш точно відвідати. Знову ж таки, ти можеш викладати маршрут, пішки ти йдеш, на машині ти їдеш, чи, можливо, навіть на велосипеді. Дуже зручна в користуванні, і для того, щоб планувати свій маршрут, це, мені здається, ідеальний варіант. Але один із моїх таких найбільших, ну, скажімо так, лайфхаків, і взагалі це моє правило, це спілкування з місцевими людьми. Ти заходиш в якусь кав'ярню, запитуєш, знайомишся, запитуєш, що класно, куди йти, що вони побачити. Вони завжди підкажуть, куди піти абсолютно, і що потрібно абсолютно подивитися. Абсолютно завжди підкажуть. Так. Дуже вам вдячні за поради, за цінну інформацію, з якою ви з нами поділилися, з нашими глядачами. Отож, у вас є всі шанси провести травневі вихідні з користю для душі, якщо ви скористаєтеся порадами, якими поділилася наша гостя. У нашій студії була Іванка Крижановська, головний редактор жіночого б'юті-порталу і досвідчена мандрівниця. А просто зараз дуже коротенька пауза, і ми до вас повернемося, тому дочекайтеся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Ми продовжуємо. Великдень у християнській вірі є центральним святом. Цей день символізує очищення від гріхів та оновлення. Це світле свято в пам'ять про диво воскресіння Христа, який віддав своє життя для спокутування гріхів людства. Традиції Великодня передавалися з покоління в покоління протягом кількох століть, і багато вірян дотримуються їх і в наш час. Так, в ніч суботи на неділю віруючі несуть до церкви Великодній кошик, аби освятити його з міст саме під час всенічної служби. Що відбувалося сьогодні у церкві від заходу сонця і до світанку, розповість наша Наталка Поробоча. Вона відстояла службу усю ніч і бачила все на власні очі. Великдень – свято над святами, головне богослужебному році. Час, коли церква закликає нас радіти і відвідати храм. Надвечір суботи віряни поспішають до церков на нічне пасхальне богослужіння. Хочеться побути на вечірній службі, на нічній. Освятити Пасху, так би мовити, вино червоне,
і помолитися Богу, і подякувати. Кожного року ми ходимо тільки сюди, в Михайлівські Златоверхи. Посвятити Пасхи, кожен рік ходимо. В різні місця, але сьогодні сюди так. До опівночі служать послушницю на знак останніх годин перебування Ісуса Христа у пеклі та звільнення грішників. Це такий останній акорд посту, останній акорд оцього суму і плачу над плащаницею Ісуса Христа. Відтак починається пасхальне богослужіння. Після винесення плащаниці всі віряни виходять із храму для хресної ходи навколо церкви, що символізує вхід до гробу Господнього. Однак є символом вже не смерті, а освітлення раю, присутності Божої. Тоді ж вперше лунає «Христос воскрес». Під час літургії пасхальний хліб переважно не освячують, аби спонукати людей відвідати службу і відчути його сакральне значення. Пасха – це давній символ присутності Христа серед учнів, серед віруючих людей. Тобто є таке передання, що апостоли після Вознесіння Ісуса Христа завжди залишали на столі хліб для свого вчителя. Це також один із символів того, що ми хочемо, щоб Христос був в нашій сім'ї. Цьогоріч Великдень особливий для Православної Церкви України, адже нарешті відзначає його в новому статусі – в єднанні з іншими помісними церквами. Цього року вперше делегація Православної Церкви України відвідала Єрусалим вже на офіційному рівні і привезла благодатний вогонь сюди у Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир. Багато українців чекали на це єднання і прийшли взяти святий вогонь із собою додому. Ми сюди їхали з різних міст України, що сподівалися, що ми це зможемо побачити. Сьогодні офіційна делегація Православної Церкви України була в Єрусалимі, в храмі гробу Господнього. Ми були під час сходження благодатного вогню. І, власне, Христос воскрес, воістину воскрес українською мовою, дуже гучно і красиво сьогодні звучало в Єрусалимі. Христос воскрес, воскресне Україна. Для всіх, хто не зміг відвідати нічне великоднє богослужіння, о 9-й ранку та о 5-й дня у неділю також відбувається пасхально-святкова божественна літургія, аби кожен зміг переповнитися радістю воскресіння. Христос! Українця, який не любить гумор, важко ось собі уявити. Ймовірно, так нам легше сприймати буденне життя. І сьогодні, коли усі українські родини зібралися разом зі святковим столом, без жартів точно не обійдеться. Допоможе нам підняти вам настрій наш наступний гість, гуморист, заслужений діяч мистецтв України, народний артист України Анатолій Демчук. Доброго ранку! Христос воскрес! Воістину, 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 з великодним вас! І вас також! Знаєте, трішки хвилююся, ніколи не мав таку велику честь привітати Україну, українців з такого вельми шановного нашого рідного, я ж киянин, телеканалу «Київ», з великим святом, з Пасхою, по Христосу. Звичайно, це відповідальність, але я до всього відношусь з гумором, з оптимізмом. Давайте от з гумору і почнемо. От для того, щоб задати тон нашій всій розмові, от розкажіть свій улюблений анекдот. Знаєте, друже, Руслан, анекдот для мене трішечки слово не дуже близьке. Я тоді люблю жарт. Бувальщини, жарт. Тобто я десь українець там всередині, українці зараз, і твоя вишиванка, яка насичена символами, і оця чудо прекрасне, до речі, не український прапор. Десь, так, бачите, наші кольори у поєднанні дають український прапор. І я дуже люблю писати чиїсь, друже, бувальщини. Так. Це те ж саме, що анекдот, але бувальщина, вона повинна завжди відповідати, це як дихання, вона повинна бути природньою, від землі. Коли мене щось хтось скаже, то я можу на любу тему, але сьогодні Великдень. Сидить, знаєте, ну так от дідусь, а там же на заході топить, вода пішла, дощі, сидить з онуком, прийшов на хаті, сидять вдвох там вони, і каже онучок, діда, діду, подивися, он капелюх пливе. Де? Ну, он. О, царство небесне! Це кумів, діда. Подивися, капелюх назад пливе. Їй Богу, кумів перехрестився, дідусь, тут капелюх піднімається. Куме, це ви?
Я, що ви там робите під водою? Я з онуком на хаті, з церкви прийшов, ми ж Пасху тут їмо, цокаємося. А ви там, що ви там робите? Всі люди на хатах, повінь же, затопило все чисто. Повінь, не повінь. А орати треба. Тобто, ви розумієте, я розумію, що це не в свято, звичайно, цей дідусь з онуком сиділи, але от має бути бувальщина, чи як ти сказав анекдот, вона має бути смислова, глибока, не просто пориготати, посміятися. Тобто, будь ласка, я можу вам розповідати ці бувальщини, вони як дихання. Бувальщина – це, по суті, гумор дихання, тому що вона від землі. Я коли приїжджав до свого діда на Різдво, на Пасху, на Новий рік, на старий рік. Я постійно їхав. Мама казала, що в мене тоді свято, синок. В мене тоді свято всієї родини, коли ти приїздиш. Я сідав за стіл. А ще дід мій воював, до речі, з Будьонним. І казав, дід, ти воював з Будьонним чи проти Будьонного? А другий дід був суперником. Він був хазяїн, він воював за царя, дослужився до офіцерського чину. І він такий був завжди, знаєте, хазяйновитий такий. Але вони були віруючі люди, християни. Вони були християнами воістину, любили землю, любили. Власне, це були українці. Знаєте, українці по-справжньому, вони трішки були язичниками, трішки були християнами, трішки були звичайними людьми, були грішними, були праведниками. От до цього у мене питання. Так. Ви з родини звичайних хліборобів. Як ви стали артистом-гумористом? От як так сталося? Якось так помилюючи колись. Гардон, така газета «Бульвар», так, вона була популярна. О, і мене запитали, як ви стали юмористом і так далі, і так далі. А їм кажу, ви знаєте, що коли я з Пупинку побачив, ще з малого, як притісняється через різні форми українське слово. Гарно, так, Ліна Костенко сказала, що реанімація наступає тоді, коли спочатку в людини віднімає мову. Але я вже маленьким бачив, що йде при якесь щось не так, щось відбувається не так. Не тому, що з вуст батьків. І я вже з маличку почав в садику, там, в себе, там, говорити і якісь невеличкі такі замальовки, які мені дідусь передавав мій. А я з ним ходив в церкву. Особливо мені подобалося на Різдво, мені не дуже, там холодно було на Крилосі. А коли я з ним приходив на Пасху, на Крилосі, розумієте, дід співає, а я його підтримую там, і потім ми йдемо, а він був сліпий. Сліпий, йому було 87 років, я його веду через ті горбки додому. Звичайно, він мені давав 3 рублі за це. Це величезні гроші були. І я оце з церкви йшов, і він мені всю дорогу, а там через горбки треба було йти від Загорець до Михайлівки. І він мені розповідав. І ці бувальщини, я маленький ще, в саді ще 5 років, можливо, було мені. Я їх розповідав там. Вже в дитсадочку. Вони були гумористичні? Які мотиви прослідковувалися в цих бувальщинах? Так, вони були дійсно гумористичні. Коли я відчув, що я щось якусь річ розповів своїм маленьким оцим, які зі мною там їли манку, і я їм розбачив, що вони реагують неймовірно, так мені подобалося, що в мене авторитет, який проявляють. А потім бачу, що це побачила няня, і вона вже мене манку не примушує їсти. Я просто вимазаю собі, знаєте, це і дома все. Тобто, в мене вже там були зв'язки, нормальні такі людські зв'язки. Ще, до через речі, няню. До речі, я тоді що-то схватив, і мені що зробив, там десь зійшов позвонок. Ну, це буває. Як дід казав, мені, той мій дід казав, оцей царський офіцер казав, що в мене здоров'я нічого, тільки руки, ноги в завісах починають боліти. А так я не нічого. Пенсія в мене маленька. Може, Толя, побачиш деякий уряд, правительство, якихось депутатів, може, телевізіонщиків. Так скажи їм, що я не плачу, я не приплакую, я не скажу. Пенсія в мене хороша, але дуже маленька. Так і це. Ну це ж унікально. Передали. Так я до чого. Коли мені він, я щось там двигнув 4 роки, він мені вправляє позвонок, там, на місцевий кулібін, там, той терапевт, і б'є мене по позвонку, і каже, ну, а щоб я не плакав? Він каже, ну, як ти там в садику, нормально? Нормально, нормально. Ну, як, якусь бабу маєш? Кажу, та є якась там. Тобто, ну, це був цілий світ. У садочку ви маніпулювали гумором. Маніпулював, і читав, і читав. От така про жабу. Я пам'ятаю, я про жабу. Я читав, кажуть люди, що у жаби хитрість є така, заховається у травці, виткне язика, а метелик тільки сяде на її язик. Хитра жаба, ляп,
зубами, і метелик зник, байка вся. Але до чого? Мудрість тут іде. Хто язик великий має, той не пропаде. Ну, да. Це про нас з вами. Це точно. Це точно. Мораль цієї бувальщини, так би мовити. Мораль цієї бувальщини така, що я зрозумів, це ж була як основа, як епіграф, що коли я буду от щось робити не те, що інші, я буду цікавим для своїх малесеньких друзів, для знайомих, близьких. І потім я переконувався в житті, що це так. Оці бувальщини – це особливість українського гумору? Як вважаєте, от такого от саме більше ніде немає? Ну, як же, звичайно. От уяви собі, приклад, можна казати, особливість – це чи щось таке незвичайне. Це можна применшити, це можна не бачити. Ми багато чого не хочемо бачити. Ми багато чого не хочемо цінити. Ми хочемо дещо забувати. Нам так, можливо, зручніше. Але на цьому не побудуєш. Не побудуєш ні телебачення, пісня, наприклад. Вона ж виживає як, розумієте? Вона виживає за того, що пісню, чим більше слухаєш мільйон разів, вона стає популярнішою. А гумор, бувальщина, Руслан, це сьогодні ти сказав, завтра вже другий раз, третій, вже не цікаво. Так. Вже можуть тобі підказувати з залу. І тому бувальщина, як дихання, кожне дихання, воно не схоже на попереднє. І коли ти появляється, я дихаю, я приїжджаю додому, а мама, добрий день, дай Боже, завтра теж, а позавтра кожен, як діла, добрі, діду, ой, синок, не кажи, як з бабою, важко на старості літ, ой, не кажи, синок, роботи багато, та ти що, весна зараз, горати треба, гніло скидати, в мене курі, в мене корова первістка, роботи, кажу, так багато, важко з бабою. Коли її в холєри переробиш, Толя? А ніколи! Якби ще баба була поміркована, але що ти будеш казати, коли ж воно, чуєш, хати не тримається. То вона в церкві зараз, то були вибори, вона агітатором, то вона вже на гастролях з якимись бабками там роз'їжджає, то її десь кудись запрошують якесь інтерв'ю робити. Така парашутістка дома не тримається, вогонь бій, а мені хоч розділайся. Я ще з краю живу, чуєш, Толя, синок, у мене зробили хату за хлібом. Якщо йду там чи до церкви, чи то до автобуса, чи до школи, то нічого, правильно? Ну, коли до клуба йдуть, а щоб вони вигоріли, таке роблять. Та я не беспокоюсь, в мене є шуфля, шоботи різінові купив собі, я сам кум королю. Так що, а таке в мене постійно протішествие. Таке протішествие, що навіть на Великдень не хочу розказувати. Постійно яке-небудь протішествие. От гармошечка в мене сусідка, відкриє рота. На три селі чути, постійно до мене чіпляються. Ваші кури, ваші кури, ваші кури, ваші кури. Що мої кури? Ваші кури мене грабаються. Я ж тільки вигорала города. Кажу, а як твої в мене несуть? Я ж тобі ніколи. І це можна продовжувати. І я можу там... Ви кажу... можете продовжувати. І в неї каже, чоловік, я хотів з ним побалакати. Я його прозвав, знаєш, як Васильович. Кажу, як? Кінь жеребний. Чого? Та померла ж його теща. Він випив граньоний стакан, потім налив другий, став і каже, мамо, на коня. Він же ненормальний. Я вигнав корову, вже ж почали пасти. Ти ж в курсі, да? Вже трава піднялася, почали пасти корову. Іду назад уже 5 утра чи ранку, бачу стоїть, кажу, Лігорович, з праздником, вітаю тебе. Не треба мене вітати. Що таке? Не треба мене вітати. У мене здоров'я нема для твоїх вітань. Кажу, що таке? У мене поджелезосна болить. Що? Поджелезосна. Що болить поджелезосна? Кажу, дікалон п'єш? П'ю, не помагай. Чуєш, синок? Воду з моєї криниці в свою носить. Я такого ще не бачив. Я піймав. Я раніше був такий, як ти. Я такий був, куди твоє діло? Трактора піднімав. А, смієшся? Ну не підняв. Так я його піймав, кажу, попався і тіть твою на вибори. Він тихо, дід, не кричи. Що не кричи? Кажу, не кричи, не кричи. Тьоща в криниці. Я кажу, він каже, ну, я кажу, я не поняв, хто тьощу в криницю дід загнав. Дід, позич ще пів відра. Отако не хвата, щоб втопилася. І в нього це можна продовжувати нескінченно. Тобто я вже можу від себе додати
розумієте, і якісь речі, і можу цю канву вести по ставках. Дід, до речі, дуже рибу любив. Фарширована риба сьогодні, я зранку взяв кусочок, коли в'їхав до вас. Альонушка зробила її, дуже вдячний, така смачна. Буває, на банкетах готують цю рибу, я попробую, вона якесь не солоне і так далі. Ну, чужі люди є чужі, правильно? 100%. А своє 100%, така добра, і підсолена. А дід каже, я дуже рибу люблю, жарену, варену кусками. Надя поштарка, та що на телефоні, вона зараз вже пошту розносить. Каже, дід, рибу привезли, буде вам на свята. Ну, я галоші на ноги, доця, прикатурхав, кажу, дівчатка, вас приветствую. Риба свіжа, вони кажуть, дід, ви дуже чванитеся, що вас хороший зір. Читайте. Кажу, що? Читайте. Он написано, живая риба, кажу, голубко кучерява, чекай, ну, моя баба теж жива, но вона що свіжа, чекай. А не хайте, постійно протішествує, що то я робив тоді. Роблю, чую, будять. І я думав, що то на вибори знов, чи перевибори скликають. Кажу, заходьте там, без церемоніїв там годчиня. Ну, що ти думаєш, синок? Зайшов отакий, як ти, десь молодий, з такою дівчинкою, молоді вдвох, вона з такими паперами, з такою бумагою в руці. Зайшли вони, розклали переді мною папери, кажу, дід, смотрите, кажу, дивлюся, що таке? Смотрите, видите, от це план, кажу, бачу. По нашому плану, через вашу хату має проходити желізна дорога. Кажу, ви що, ребята, це ви що, хочете, щоб я був обходчиком? Якщо ви вважаєте, що я пенсіонер, повинен за кожним хундаєм злазити з печі, і за вашим цим поїздом відкривати, закривати ворота, не дождетесь. Як пішов, то й до нині пішов. Ти розумієш, хай йде собі, каже дід, під холєру. Так я до чого веду? Оце можна продовжувати. Ви можете навіть мені задавати тему, щоб ви переконалися, тому що можна багато говорити, як пишеться гумор, як чи є він український гумор, чи нема. Хтось каже, що він помер, хтось каже, що він вмирає, хтось каже, що він вже не він. А що кажете ви? А я кажу, я, до речі, наступний раз принесу вам книгу, яка називається «Український пересмішник». Сторінки. І що там? Там, я, да, так, якщо запитують, що я кажу, так я хочу сказати, що я кажу. І там я провожу аналогію українського гумору, починаючи з руданського, і вже гумору, який я читав, руданський, вишня, це вже я народився. Вже Степан Іванов Олійник пішов, Павло Глазовий, далі Євген Дудар і далі гумористи пішли, пішли, пішли. Так я з вишні починав. А мій вчитель Андрій Сова, пам'ятає? Ну, ваші батьки пам'ятають. Це був унікальний гуморист Андрій Корнієвич Сова. Він народився, ну, де? Там, де ж Ванець, в Одесі. Знімався в кіно з видатними акторами тоді Союзу. А потім він почав читати усмішки. Так, як читав мій вчитель, не читав ніхто. І коли я навчався по направленню голови колгоспу, а голова колгоспу, от бач, як появляється бувальщина. Він був унікальна людина, голова колгоспу. Він сидів в першому ряді і казав, справа в нього бухгалтерша була, зліва в нього була ця медсестра, і він сидить, а він був такий красавець мужчина, переварювали кермо оцього бобика, щоб він туди поміщався, Кулібіни. І він, чому такий він був, такий красивий козак? Тому що, коли він з наради їхав до села Загірців, свій колгосп, Злановець, то він за цей період шляху купляв такий великий батон кінської ковбаси і з'їдав прямо з селофаном. У нього такий був. От козацькому роду нема переводу. Так він сидів, казав, послухаю Толю малого і піду. І він слухав, поки я прочитав, що. І коли я підріс, він мені після 8 класу дав направлення в Київське училище естрадно-циркового мистецтва. Ну, ось як. В нього помилка відбулася, розумієш? Він думав, що я буду за клубом, що я буду грати на баяні, а я вчився в музичній школі. Що я буду, ну, принаймні, оркестр зроблю, бо я по весілях грав своїми побратимами. Трубач. Ми були, ну, лабали, халтурщики там. І ми грали по весілях. Він думав, що це.
Але направлення не туди, я поступив, куди треба. І коли я приїхав, почав там жонглювати, а нас готували там в ресторанському училищі естетичного актора. Тобто ми про фортепіано, вокал, пантоміма, хореографія, тендю батман жите, жангляв, коли бачиш, що щось не те, що хлопець робить сальто там в копицях цієї соломи і жанглює цими булавами, каже, по-моєму, якесь щось до клубу нашого ніякого відношення немає. Серйозно. А дійсно воно не мало, тому що коли ми репетирували в залі своїми хлопцями, побратимами і студентами своїми, там хлопці тримали мене за лоджію в залі. А вже тоді, на другому курсі, я був лауреатом конкурсу гумору і сатири. Заходить Штепсель Тарапунька. Ну, цього ви знаєте. Ну, звісно. Всіх цей дует знає весь. І знає, і пам'ятає. І заходить, і Штепсель маленький каже, Юра до Тарапуньки. Тимошенко. Тарапунько – це Тимошенко. Каже до нього, Юра, почему он на голові стоїть? Он же лауреат конкурса юмора сатири, ты же ему подписывал диплом. Почему он стоит? А я знаю, что он стоит на голове. Так, Юра, а він же був жартівник такий, Штепсель, Березін. Он еще пару лет постоит так на голове, у него мозги вытекут. Давай его знаешь куда? Давай его к сове. Он парализованный, в коляске. Йому скучно. А государство пусть платить деньги за этого чудака. Ну, то я не проти. І таким чином я став єдиним учнем народного артиста України Андрія Сови. І я його естафету оце несу з великим задоволенням, без нагрузки, без пафосу, без нічого. До речі, на конкурсі артистів естради мені Дубовіцька сказала, ти в себе немножко убери, українця. Зділай більше хохла, у тебе буде успіх по Союзу. А так, воно не очень, не ложиться. І дійсно я це відчував. Коли навчаючись в естрадно-церковому училищі, я був єдиним учнем, де була помітка «україномовний». Да. Зі мною вчився ці кроліки хлопці, Володіньки. Вони були всі російськомовні. І один, така міточка, україномовний. Це якийсь штамп, який заважав вам на той нічого час? Нічого подібного. Чи як? Тобто в українця ви не прибрали? Ви ж які? От подивіться на себе. Ви українці. Прекрасні. І такі самі викладачі були. Бо там були молоді, старші. Це були актори кіно, театру. Ну, я маю на увазі тоді, от у тій країні. Тоді вони були все рівно в душі. Там вже були українці. Вони працювали в цій сфері, вони працювали в театрах раніше і так далі. Розмовляли на російській мові. Це для них не було таким важливим. І тому до мене вони ставилися з любов'ю, з повагою, внутрішньою симпатією. І коли я сідав в трамвай чи тролейбус в Києві, до мене поверталися люди, я відчував оцю симпатію, це енергетичне добро від них. І повагу. І мені було дуже комфортно. Я на цьому спекулював навіть інколи, тому що, наприклад, був викладач по історії театру, вона не зовсім розуміла, що я кажу. Я міг молоти що собі завгодно, ради Бога, і п'ятірку треба ставити, тому що вона практично не дуже розуміла деякі терміни. Я говорив швидко, швидко старався не говорити цифри, щоб дат не було. І швиденько, і це переказав п'ятірочка, я пішов собі, розумію, кум королю, і на гастролі. Тоді сформувалася така прекрасна, чудова група «Глазами молодих». Ми їздили БАМ, Ханты-Мансийск, Сургут. Це були цікаві роки, звичайно. Це було студентчество. Ви знаєте, як студенти можуть жити прекрасно. Тобто українець – це ваша конкурентна перевага була? Конкурентна. А потім Гельсінська спілка. І за Гельсінську спілку пан Кулаков, директор концерту, сказав, що так, значить, щось тут не те. Навіть він з'їздив з квартетом такий, я відбув квартет, народні артисти. З'їздив на Кавказ, ми з'їздили, і на Кавказі там хлопці почали щось говорити. Такий був дідок, він був такий оповідник. Він був такий маленький хлопчик з сивою головою, з красивим животиком, такий породистий. Но в нього ментальність була така, знаєте, щира, як маленького такого безпосередня. І він там розповідав анекдоти і на сцені розповів анекдот. Дуже невдалий, що Леонід Ілліч Брежнєв, так далі. На похоронах Суслова, члена ЦК партії, сказав, що мені неприємно, що многі товариші, які є членами ЦК партії Совєтського Союзу, на похоронах нашого дорогого
Суслова, нашого представителя і члена ЦК партії Союзна, неприятно, що коли заіграла музика, ніхто з членів ЦК не додумався, кроме мене, пригласити його жену на танець. І от приїхали ми в концерт, зібрали засідання, Кулаков сказав, що так, отого ще юного ми направляємо в іншу групу. І мене направили в тріо Маренич. А Маренич любив випити 150 конячку. І коли я виходив на сцену, він вважав студент, що можна йому вийти, то я там читаю, допомогти мені, ну студенту. І я там щось балакаю з людьми, я читав тоді, по-моєму, «І тут революція». Мені репертуар Сова передав весь. І я мав репертуар стільки, що я читав, що захотів на сцені. Я читав якусь там таку хорошу, солідну річ. Чи «Ярмарок вишня», по-моєму, читав. Ну, це не має значення. І не виходить, випив 150 грам конячку, а мікрофони було два, став. О, і каже, це хорошо, я, в мене є запитання. І з гітаркою, красивий, Валерій Маренич, каже, який має бути український прапор? Всі люди не замовкли, це ж Радянський Союз, це ж не жарти, це, вибач мені, 80-ті роки, 80-ті рік. І так хі-хі, шу-шу, хі-хі в залі. А він каже, а я вважаю, брейн-гітаркою так, що наш прапор повинен, а хтось з залу, та повинен бути, не треба, має бути, і хтось каже, а я кажу, напевно, жовто-блакитний має бути, думаю, ну так. Підіграю, щоб, бо це західний регіон. А він, ні, наш прапор має бути білий, з червоною прожилочкою. А я кажу, а чому? Тому що наш прапор має бути хоч трішки схожий на сало. Слухай, я приїхав, мене вже нікуди не пускали, ні з Тео Маренич, ні з Гельсінським. І Кулаков сказав, так, гельсінський спільці він, це з листівочками, оце він попадає в групу, там він попадає, це як щука в воду. Давай так, його розрахуємо. Не має він права працювати в концерті. Нам націоналістів не треба. І Сова каже до мене, Толя, знаєш що, ти закінчуєш навчання. Куди їдь? Ну куди? В Запоріжжя. А я кажу, а чому в Запоріжжя? А тому, що тобі туди тільки дозволили. Тебе ж туди давно, каже, запрошують. Там заводів багато, Коксохім, Титаномагнієві, там і Запоріжсталь, в диму сховаєшся. Ви поїхали? Я поїхав, і все, як Сова сказав, і квартира, і повага в філармонії, і я вдячний, як це називають, обкому, який так. Мені робив урядові концерти, запрошували мене туди на концерти. Були, звичайно, фільтр був такий, була худрада, що можна мені читати, що ні. Я тоді зробив кобзо-гітару собі, таку красиву, з козарлюгою на грифі. Наш Страдівару, український Страдіварі Васильєв, і вона звучала і як бандура, і як гітара. І вже мої концерти були більш змістовними, цікавими. Особливо, коли я по а вже концерт не міг мені відмовити, бо філармонія подавала рознарядку. І я їздив по Союзу. Крим. Навіть я їздив в Казахстан. В Казахстан їздив, Крим, Ханты-Мансийск, Сургут. І я брав оцю кобзочку, читав. А читав щось, щоб було зрозуміло, розумієте? Читав на зразок такого, як Василь Чечвянський. До речі, Василь Чечвянський, от ми кажемо гумор, гуморист. А ви сьогодні мене запросили, я ж, до речі, живу біля Порошенка. А ви запросили, не подумали, гумориста запросили. От запросили Новий рік привітати Зеленського, він став, стане президентом, а я ще міністром культури. Тобто трошечки стану. Спізнилися, да? Так, я міністром, і зразу перший указ про вас, підвищення вам зроблю. Так що ви тут не програли. Ну це жарт. Так я до чого веду? І читав я в тих російськомовних таких регіонах, і такі речі. Чечвянський, до речі, був розстріляний. Це брат Остапа Вишні. Вишня був до 58-ї статті, був при його, ну, якби йому вирок був до смертної кари, замінили йому таборами 10 років. А Чечвянського розстріляли, брата. Він писав такі речі, тому для мене була честь читати. Люди не знали цього. І я читав російськомовні регіони. Отставного генерала-майора Булдєєва розболілися зуби. До речі, я вам почав читати переклад Остапа Вишні
Знаєте кого? Антона Павловича Чехова. Навіть так. Ось ти подивись, який фокус у нас вийшов в ефірі в прямому. Він про Поліського хай буде. Рота горілкою, коньяком. Прикладав до болючого зуба тютюновий копій, опій, скипидар, газ, мастив щуку йодом. Вуха в нього була вата, намочена в спирту. Але все це або не допомагало, або викликало нудоту. Приїздив лікар. Він поколупав, у зубі приписав хині, але й це не допомогло на пропозицію вирвати болючий зуб. Генерал відповів відмовою. Всі домашні дружина, діти, служниця, навіть Кухарчук Петька пропонували кожний свої ліки. Між іншим, і приказчик Булдєєва Іван Овсійович прийшов до нього і порадив полікуватися за мовою. Тут у нашому повіті, ваше просвітництво, літ 10 тому служив акцизний Яків Васильович. Замовляв зуби. Перший сорт. Блодвернеться по вікна, до вікна пошепче, поплює. Як корова язиком. Силу йому таку дано. А де він тепер? А після того, як його за цизник звільнили в Саратові, теж і живе, тепер тільки зубами й годується. Коли в котрої людини забули зуб, дійдуть до нього тамтешніх саратівських удома, все лікує. А котрі є із інших міст, так по телеграф. Ви розумієте, це ж... А, до речі, якщо Чечвянського, буквально фрагмент, я читав в російськомовних регіонах, а потім співав пісні. Оці пісні під цю кобзу. То я там Чечвянський написав: «От ставно, це то лі діло за старих часів. Музичність сама підвищувалася, бо як вийде було фітфебель, цей інструктор і дирижер, та як загнють співакам декілька музичних реплік, така стіни розлягаються. От царя Турехмецького, або ценя донька мовче донька, або соловейка на риб пташ». Одне слово, методи були переважно практичні, а теорія відігравала роль підсобну. І то в випадках, так би мовити, екстраординарних. Ой, щось то я, ребята, бачу, що починається юренда. Стоять і ротом двигать. Задня задля маскировки. І хоч би один-два. А то таких неізвісних егоїстов розвелося штук 40. Дежурний, зібрать після молитви всіх неізвісних. Список я дам. Треба теорію загнуть. Хоч і не люблю я такі хворі. Так ви знаєте, господа егоїсти, що таке пенія? Для чого вона? Ти думаєш, ти думаєш, Сидоренко, що це так світить предмет, більше нічого? А чи звісно тобі, необразована твоя пика, що пенія, окромя того, що веселить солдатську душу, приносить пользу твоєму ограниченому здоров'ю. Вона розвиває слізистую оболонку. А як розвивають, я вам, сукини сини, зараз об'ясню. Кожної людини в горлі є перепонка. За тою перепонкою є клапан. Либо по вченому слізистая оболонка. Бачите, така дурня, люди сміялися. Ну, дурня повна. Но Чечвянський це написав. І після того я говорив якісь слова і співав пісню під гітару, під кобзу гітару. До речі, в Зоряному містечку наших, там було багато космонавтів з України, вони мені під цю кобзу гітару підспівували пісню. Ой, стояла хата з білими дверима, там жила дівчина з чорними очима. Ой, стояла хата, вимита росою, там жила дівчина з чорною косою. Виший мені, мамо, білу сорочину, та й піду я сватать молоду дівчину. Дай мені, матусю,
стрічку блискавицю, я вплету ту стрічку дівчині в косицю. Ну, ви розумієте, Пітер. Не для того сину, ну там я ж не стара та сива, щоб коса та чорна сина підкосила. Не для того сину не спала я ночі, щоб дивився, як в пекло ти в ті чорні очі. Тобто, ну розумієш, якщо хочеш. Звісно, звісно. Так, ви знаєте, просто ви об'їздили, я так розумію, всю Україну, і от можете свій висновок зробити? Де в Україні найвеселіші люди? В якому місті, регіоні, селі, не знаю, районі? І на який гумор, де і як реагують? Що ближче українському люду? Найвеселіші люди там, де весело. А де весело? А де весело? Там, де не зникає, знаєте, віра. І в мене в інтермедії гордий, найкращий жебрак в світі, гордий і непереможений, з вірою, яка вмирає останньою. Мені дуже приємно, що наші люди на протязі багатьох століть, українці, нація, а нація живе тоді, коли є віра, коли вона надіється на самозатвердження. А самозатвердження – це мова, це пісня, це культура, це телебачення. Президентів може бути багато. Я хочу, щоб ця віра колись дійшла до такого рівня, що ми не будемо знати ім'я нашого президента. Оце нам не потрібно. Щоб ми отримували достойну зарплату, заробітну плату. Щоб наші дітки росли в добробуті. Щоб їх могла захистити і держава, і ми з вами. Мала можливість. Де там, в Швейцарії чи де там, президент один рік. Вони не знають прізвище свого президента. А ми, і я думаю, що це найкраще. Я хочу, щоб закінчилося цим. Щоб ми не цікавились, щоб ми жили своїм життям. Людським життям. Щоб на нас нападали гроші, а не сусіди, ближні, дальні. Щоб хтось нам не загрожував. Щоб на Україну нападали. На кожного із нас гроші. І це єдине, від чого ми завжди відбивалися, в нас було їх багато, і не могли ніяк відбитися. Я ще раз вітаю всіх, всіх українців, які живуть в Україні, які живуть в ближньому, далекому зарубіжжі. З тим прекрасним, чудовим святом. Це свято, яке приносить воістину у цю благодать віри. Тому що, коли крашанки, коли пасочка на столі, от мій син зараз в Запоріжжі, сам там пішов робити якісь справи, квартира пуста, квартиранти виїхали, хтось в дорозі, а він каже, я купив пасочку. Тобто вже йому це дано, і він від цього не відмовиться. Хтось десь в дорозі буде, хтось на телебаченні, але пасочка на столі. І я хотів би, щоб це було, як, знаєте, щоб після того, коли ми всі відсвяткуємо, ми не забували, що треба любити і після цього одне одного. Щоб чоловіків любили жінки, жінок, чоловіки, щоб любили і поважали нас, наші діти, щоб вони на проводи провідали обов'язково своїх близьких, дідів, прадідів, не забували. Поклали туди квіти. Так. Хочу, щоб відмовилися від цих штучних квітів, щоб вони не засмічували Україну. Це прийде, але це не зразу. Головне, щоб це підтримало духовенство, щоб духовенство наше не тільки в Пасху появляло, яке воно є. Розумієте, а щоб воно кожен день турбувалося про старічків, які знаходяться в відповідних закладах. Щоб духовенство, зібравши ці пасочки, все це відвезло дітям нашим, які знаходяться зараз в приютах, які чекають цих смаколиків, рашаночок. Я ось хотів би, щоб Україна була, ну, хоча б такою. А вже ми такі зараз, на сьогоднішній день, що ми маємо ще не ту Україну, яку ми хочемо бачити. Пане, це чудово. Я впевнений, що ми ще отримаємо ще ту Україну, яку ми хочемо бачити всі. Таку, на яку, де на людей будуть нападати лише гроші, я впевнений. На такій оптимістичній ноті будемо завершувати нашу бесіду. Так, дякую вам за побажання всім українцям. Ну, а ми нагадаємо глядачам, у нас в студії був гуморист, заслужений діяч мистецтв України, народний артист України Анатолій Демчук. На часі маємо столичні телевізійні новини, однак скоро після випуску новин до вас повернемося. Олександра Латинська інформує на часі. Дякую, що залишаєтеся з нами. Ми продовжуємо наш ефір.
Київ – місто, де все починається. Ці слова – це бренд української столиці. Зокрема, на 26-й міжнародній виставці, яка сьогодні розпочинається у Дубаї. Там буде представлено український стенд, який демонструє туристичний потенціал нашої столиці. Втім, в цьому напрямку вже є позитивні результати. Наприклад, торік наше місто відвідало майже 2 мільйони туристів. Цей потік не спиняється цьогоріч, адже місто має безліч цікавих місць. Але чи всі закутки нашого міста знає звичайний киянин? Відповідь на це питання краще за інших знає екскурсовод Ірина Шкарпова, яка сьогодні завітала до нас у гості. Інна Шкарпова, так. Mm-hmm. Пані Інно, вітаємо. Христос воскрес. Що ж, істину воскрес. Так, давайте поговоримо дещо про екскурсії у Києві. Попереду є травневі вихідні. У Киян, що у на них столиці, так, можна буде подивитися час цікавого, відвідати певні місця. Ну, во-первых, я бы предложила киевлянам сходить на Михайловскую площадь. Там проходит пасхальный фестиваль. Так. Там будет основная эстрада, выступление украинских артистов, различные мероприятия для детей и так далее. Да? Будет благотворительная ярмарка. Затем в различные, можно выбрать любую локацию. Можно сходить на Певческое поле, там проходит выставка тюльпанов. Можно посетить, предположим, парк «Киевская Русь» или же этнокомплекс «Украинское село», это уже за Киевом. Да. Можно сходить в Мамаеву Слободу. Можно, вот такой есть комплекс на улице Малинская, 16, там тоже пасхальный фестиваль проходит. В общем-то, практически везде вот, предлагают такие пасхальные мероприятия. Это молебны, потому что очень, ну, предположим, в том же Пирогово, там церкви, то есть службы в церкви предлагаются. Ну и различные мероприятия, как бы кто во что гораст. Это и ярмарки, это и предлагают различные там мероприятия, там писанки раздавать и так далее. Mm-hmm. То есть вот такие вот пасхальные, интересные, на мой взгляд, мероприятия. Ну и, конечно, я бы предложила походить на экскурсии. Так. В общем-то, так как я экскурсовод, естественно, я что могу? Я предлагаю экскурсии. Вот, поэтому, конечно, можно совместить как бы приятное с полезным. Можно, предположим, сходить в ботанический сад имени Гришко и сходить вот зайти в три монастыря, которые практически расположены на территории этого ботанического сада. Во-первых, это Зверинецкий монастырь, затем Свято-Ионинский Троицкий монастырь и Выдубицкий. Ну вот я, например, провожу экскурсию в монастыре в саду. То есть рассказываю там и об истории монастырей, и об истории ботанического сада, как mm-hmm. это соединяется. Тем паче, там открываются неймоверные виды, например, если да, говорить да, про Выдубицкий монастырь. То есть как бы можно совместить и пасхальный такой вот посещение монастырей, и одновременно и прогулка по прекрасному ботаническому саду и полюбоваться. Что сделать гарні світлини. До речі, что сейчас цветет в ботаническом саду, что можно подивитися, где сфотографироваться? Во-первых, это понятно, магнолии, это так. же ботанический сад имени Фомина, это университетский, да, предлагаю сходить туда. Очень красиво цветет сейчас сакура, это в парке Киото. Ну и довольно интересные сейчас, скажем так, уже привели в порядок, как бы до конца сделали сад, вернее, парк Наталка. То есть вот все эти вот локации можно как бы ходить, гулять по набережной, пройтись. Это очень здорово. Ну и также вот я предлагаю пройтись по такому району, как Паньковщина. Потому что я провожу эту экскурсию как раз 1 мая. Угу. Ну, не обязательно на эту, но я расскажу Расскажи, об этом. Расскажи, где этот район у Киеве и что расповедаете на экскурсиях? Ну, в общем-то, район – это историческая такая местность, которая сейчас она расположена в центре города, практически возле университета. А когда-то это было за городом. Значит, местность, которая известна с XVI века, и название, вот эта Паньковщина, оно идет где-то с середины XVI века. И идет от наместников, которые управляли этим имением. Собственно, эта местность принадлежала Софийскому митрополитанскому дому, то есть митрополиту. Так. Митрополит тогда жил в Вильно, а его как бы маетками, его имуществом вот наместники распоряжались. Распоряжались так, что остались в истории навсегда, потому что Панькович это был отец, сын и внук. Вильно – это сучасный Вильнюс, насколько я разумею, правильно? Да, да, так. Вильнюс, да. Так вот, они, в общем-то, что делали? Они захватывали земли других монастырей. И другие монастыри просто жаловались на них, поэтому осталось большое количество жалоб, которые посылали там
значит, вышестоящие органы, что называется, жаловались вот на этих И таким чином они увійшли в историю. Да, да, а мы вот называем этот район Паньковщина. Но затем этот район перешел в казну, и уже в 30-е годы 19 века, когда стали строить новую Киево-Печерскую крепость, там на Печерске стали сносить дома, людям нужно было куда-то переселяться, вот переселялись в новое строение, в этот новый район, который в районе Лыбеди, значит, начали строить. И Паньковщина, он вошел в район, вот в это новое строение. Ну, а затем Викентий Беретти распланировал университет. И, собственно, что называется, посреди поля был построен университет, была распланирована на месте старой сельской дороги, распланирована улица Большая Владимирская. И не только университет. Викентий Беретти планировал постройку квартала. И, собственно, этот квартал и был осуществлен в следующее десятилетие, потому что там была построена и первая гимназия, и вторая, затем метеорологическая обсерватория и так далее. Ну и вот эти три улицы, которые идут от Льва Толстого вниз к Лыбеди, к бывшей Лыбеди, сейчас это железнодорожные пути, да? Улица Тарасовская, между ними, улица Паньковская и между ними улица Никольская. Сейчас это Никольско-Ботаническая. В общем-то, этот район входил и в состав латинского квартала, потому что стали называть эту местность стали называть еще и латинским кварталом. Большое количество. А чему самое? Потому что профессора, потому что студенты селились там. И вот большое количество. Латинскую мову навчали, правильно? Да, конечно, учили и латинскому языку. И мало того, кроме университета, я же говорила, были гимназии, рядом была обсерватория метеорологическая, был ботанический сад уже распланирован, так что вот такой латинский квартал. Ну и кроме этого, также эту местность еще и называли украинским Парнасом, потому что, начиная где-то с 60-х годов 19 века, там стала селиться украинская интеллигенция. И, в общем-то, и Лысенко, Драгоманов, и прочие, то есть практически все, кто входили в украинское общество, они селились... Це було скупчення українських інтелігентів. Вот именно. На великій кількості квадратних кілометрів, так? Да, да. И жил там и Михаил Грушевский, и, в общем-то, считается, что он является как бы автором этой легенды, хотя это под вопросом. А легенда говорит о том, что вот название этих улиц, оно идет от имен членов украинского общества. Значит, улица Тарасовская от Тараса Шевченко, Никольская от Николая Костомарова, а Паньковская – это от Панька Кулеша. Но на самом деле, дело в том, что улицы названы в 30-е годы, ведь на тот момент эти люди еще не были властителями Думы. Они жили, да, но они были очень молоды. И я думаю, что это просто само название. Что улица... были настолько популярными. Да, да, они были еще настолько популярными, действительно. Так что это, ну, просто очень красивая легенда. Так, принаймні, вона має певне існування. Ще один у нас цікавий привід. Тут скоро день народження у Михайла Булгакова, от письменника, який велику частину своїх творів Києву присвятив, так? Да, Знаємо, що багато чого по ньому лишилося в Києві. Якісь екскурсії цікаві є, от? Стосовно цієї персони. Да, ну, во-первых, я бы посоветовала сходить в музей Булгакова. Дело в том, что день рождения Булгакова, вы абсолютно правильно заметили, 15 мая, а по старому стилю 3 мая. Ну, в общем-то, можно... скоро. Совсем, да, совсем скоро. Ну, недолго так. Да, и в музее Булгакова, ну, во-первых, можно сказать экскурсию, можно... значит, там устраиваются очень интересные такие мероприятия, чаепитие на булгаковской веранде. Такая довольно интересный формат, и, ну, сходить на какую-либо экскурсию. Вот я, например, провожу экскурсию, специально написала сейчас вот экскурсию «Киев глазами Булгакова». Я предлагаю, значит, посмотреть... Что это за места? Какие знакові места відвідуєте? Тому что их было много. Это просто, что пов'язано с Булгаковым, звичайно, таке довольно мистичное. Ну, вы знаете, с одной стороны, мистично, а с другой стороны, конечно, он был таким человеком очень, на самом деле, трудолюбивым. Он прочитывал огромное количество, даже вот что касается мистики, я читала в его дневниках перечисление тех трудов на тему мистики, которые он прочитал. И, откровенно говоря, я была очень удивлена, что оказывается, вот эта мистика, она, скажем так, не столько даже из его фантазии, она из научных трудов. Так. Вот можете себе представить, человек как бы базировал свои вот эти произведения на научных трудах.
Ну, а предлагаю посмотреть, начиная с Владимирского собора. Хотя, в общем-то, о Владимирском соборе нет прямых упоминаний, что Михаил Булгаков посещал его и прочее. Но дело в том, что когда Владимирский собор был построен, а это 1862-96 годы, да, и расписан, самое главное, да, потому что в росписях участвовали, ну, скажем так, лучшие художники Российской империи, это Васнецов, Нестеров, Вильгельм-Катарбинский, братья Сведомские, а вообще участвовали 95 художников в росписи этого собора. Так. И поэтому, вот, собственно, постройка и росписи собора – это было такое явление культурного и духовного порядка, что ну, невозможно как бы, предположить, что Булгаков не посещал этот собор. И вот, начинаю экскурсию, в общем-то, мы заходим в собор и смотрим роспись, суд Пилата. Так. Вы знаете, вот если посмотреть на эту роспись, то ну, совершенно вот именно так, как Булгаков описал в «Мастере и Маргарите» эту сцену разговора Иешуа и Пилата. Причем на этой... То вы думаете, что он взял в прообраз с того роспису, правильно? Вполне возможно. Або надихнулся. Да, да. И дело в том, что я рассказываю и показываю такие вот места в Киеве, которые не только вот эта роспись, да, можно предположить, что она его вдохновила, но было огромное количество мест, и существует, как бы сохранились места, которые его вдохновляли. Так. Вот это и Голгофа, которая стояла на Владимирской горке, это и костел, и многие другие места. Так что вот мы пройдем, проходим по улице, как тогда говорили, Большой Владимирской, смотрим первую гимназию, смотрим педагогический музей, там и другие всевозможные объекты. И, ну, и кроме событий Белой гвардии, конечно, я рассказываю об исторических событиях, потому что возле педагогического музея невозможно не рассказать о том, что там работала Украинская Центральная Рада, так, о том, что там объявили... Будинок вчителя вы маете на увазі, да? Да, да. О том, что там объявляли универсалы и, собственно, там объявили о создании Украинской Народной Республики, а четвертый универсал просто там провозгласили, это независимость України, так що... Тобто історичні факти, які пов'язані з Україною, вони вплітаються ще й в екскурсію, да, ось конечно, про Булгакова, про його творчість. Так, да, діло в тому, що невозможно розказати тільки вот то, що, як видів Булгаков. Так. Тому що він видів, ну так, скажімо, своєобразно. Некоторі события він все-таки не мог переступити, скажімо так, вот, свое вот это воспитание или свою семью, вот этот как бы такой, ну, в какой-то степени монархизм, да, который он исповедовал. А поэтому, конечно же, я рассказываю исторические факты, что на самом деле происходило. Хотя, в общем-то, он написал, что на самом деле, но это его взгляд был. Ну, а так, я, так. Да, а я даю, так сказать, взгляд уже объективный, какие силы боролись за Киев, кто завоевывал. И, в общем-то, он ведь не только «Белую гвардию» и пьесу «Дни Турбиных» написал о Киеве, он написал еще и очерк «Киев-город». Так. Он приезжал в 1923 году, конец апреля, начало мая, ему сделали здесь операцию. Он настолько, кстати, ценил вот, медицину, да, Киева, что ему должны были сделать операцию, удалить там небольшую опухоль. И вот он специально приехал в Киев. Он совместил свою поездку сюда, вот такую командировку, и одновременно и вот посетил. Ну, можливо, він щось знав, адже він тут і здобував медичну освіту. Або когось знав, хто його оперував потім. Конечно, да, ведь он, в общем-то, мы проходим и возле медицинских клиник, это расположенные возле университета. Они построены в 80-е годы 19 века, и, в общем-то, экскурсия оттуда и начинается. Да. Так что большое количество объектов, это и, конечно, дома, в которых он жил, и я рассказываю, предположим, показываю гостиницу Франсуа, гостиницу и кафе Франсуа, куда он ходил, влюбленный в Татьяну, это его первая жена, Татьяна Николаевна Лаппа. Да, так что, в общем-то, я предлагаю вспомнить вот о Булгакове, да, потому что все-таки такая, ну... До речі, ви згадали про кав'ярню, так, Франсуа? Кажуть, що він там пив каву з Вертинським, з Олександром Вертинським. Чи згадуєте ви біографії інших, можливо, відомих людей, які також перетиналися, які так, мають відношення до Києва? Ви знаєте, от лично я не знайшла таких конкретно точних вот описань о том, що он именно з Вертинським, но 100% он был знаком. Я так уверена в этом. Можливо, за сусідніми столиками пили каву. Возможно, да. Дело в том, что вот Вертинский родился и одно время жил, это вот годы детства, это на улице Владимирской, 43. Да. Поэтому, когда мы проходим вот на экскурсии по Владимирской, конечно же, я показываю этот дом и говорю, что вот здесь родился Вертинский, вот там находился Булгаков, собственно, в этом доме поместил
винный погреб замок Тамары, так. Куда ходил поручик Шервинский. Так что, в общем-то, все взаимосвязано. А вот когда вы как бы упомянули, что, так сказать, о ком еще можно рассказать? Да. Вот, например, о Лефаре, да, это ну, всемирно известном, да, танцовщики и постановщики балетов. Вот я рассказываю вот на Паньковщине. И рассказываю также и о Вернадском, и мы заходим вот на территорию музея Грушевского. Угу. Так что, в общем-то, большое количество... Анне Ахматовой, само собой, это на улице Тарасовская, она жила там на Тарасовской 25А, так что очень много знаменитых людей, скажем так, всемирно знаменитых, да, жили вот в этом районе Паньковщина и жили, естественно, в Киеве. Так что здесь можно рассказывать очень о многих. Так, ну, оскільки у нас сьогодні релігійне свято, давайте трошечки згадаємо і про туристів, які приїжджають в святині подивитися, там, зокрема, Андріївську церкву. Щось про них цікаво можна розказати. Того, что я в Киеве, известно. Да, вы знаете, ну вообще-то Киев, собственно, в течение нескольких столетий он был не только культурной или духовной столицей, или экономической, потому что он по экономическим показателям стоял на третьей как бы строке так. Российской империи. Он был паломническим центром, куда просто ехали совершить паломничество. И как мой любимый писатель Николай Лесков писал, что у Богомола есть маршрут. В первую очередь, вот те, кто приехали, значит, совершить паломничество в Киев, идет в Киево-Печерскую лавру. Затем из Киево-Печерской лавры он идет в Михайловский монастырь. Из Михайловского монастыря в Софийский собор. Из Софийского монастыря идет в Андреевскую церковь, вот, о которой вы упомянули. Так. И затем уже спускается по Андреевскому спуску, а там Подол и там церквей не счесть. Действительно, там было большое количество приходских церквей, которые, в общем-то, многие и сохранились. Ну, какие-то, конечно, были и уничтожены в 30-е годы, но да. Часть церквей сохранилась, поэтому вот можно пройти по, ну, не обязательно по этому маршруту, но часть церквей посетить. Андреевская церковь, да, сейчас она принадлежит уже Вселенскому патриархату, передана ему, и, в общем-то, я считаю, что это очень неплохо, да. Построена она в середине 18 века по заказу императрицы Елизаветы Петровны, которая приезжала вот в 40-е годы, приезжала со своим, значит, фаворитом Разумовским сюда. Так. Вот, и приказала она построить, во-первых, два дворца. Это Мариинский, ну, собственно, царский дворец назывался, и Кловский, и две церкви. А чаще всего упоминают только о Мариинском дворце и Андреевской церкви. На самом деле, в два раза больше. Андреевская церковь и Георгиевская церковь была построена в Старом Киеве. Георгиевская, к сожалению, была снесена в 30-е годы. Осталась вот только Андреевская. Конечно, это... Так, конечно... ну Андріївська церква – це взагалі місце, яке варто відвідати усім і туристам, да, які приїздять до нашого міста, і навіть мешканцям столиці. Пані Інно, дякуємо вам за екскурсію. Дуже було цікаво. Я впевнена, що попереду вистачить часу, так, аби відвідати головні місця в Києві. Віртуально пробіглися Києвом і глядачам нагадаю, що у нас гостя була екскурсовод Інна Шкарпова. Що ж, рухаємося далі, побачимося з вами за мить. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. З вами святковий ефір програми «Ранок у Мегаполісі». Адже для багатьох Великдень – це особливий день. І ми протягом тижня дізнавалися, які традиції раніше існували навколо цього свята. І що дійшло до наших часів. Які звичаї ми вберегли, а що назавжди втратили. Ми дізнавалися, як святкують Великдень у кожному регіоні нашої великої країни. І навіть, як відзначають українці світле свято Пасхи у віддалених куточках світу. А от яких родинних традицій дотримуються у цей день українські зірки, дізнаємося це просто зараз. Адже до нашої студії завітала українська співачка, заслужена артистка України Оксана Стебальська і не одна, а разом зі своїми дітьми. У нашій студії також Катруся, Ярина і Христина. Вітаємо вас, Христос воскрес! Воістину воскрес! Що ж, ходили вже зранку до церкви? Розкажіть, звичайно, будь ласка, про традиції. Святили пасочку, і писаночки, і ковбасочку, і все як годиться. І, до речі, мені коли я чую, як розповідають, які традиції до нас дійшли, а які не дійшли, то мені завжди в цьому моменті якось згадується моя родина. І я розумію, що ну, мені здається, ну все дійшло. Тому що ми завжди святкували. От крім того, що там посвятили, так, які ще от у вас традиції в родині? Ну, дивіться, по-перше, підготовка до самого Великого дня. Так, це, звичайно, треба прибрати оселю, треба зробити ті ж самі писочки. Ви це все робите разом? Звичайно. Вчора, наприклад, дівчатка робили писанки. Єдине, що вони перед тим в школі робили справжні писанки,
писачком малювали, а вчора ми вже робили з китайськими наклеєчками і крашенки, тому що, ну, мами не було вже часу на цю процедуру. Ну, ви правильно продемонструєте, що у вас в результаті вийшло. Ну, взагалі ми продемонструємо. Так, ви щось принесли, покажіть, що там. Ми ж багато всього з'їли, але ковбаску і писанчки, це вони вчора самі робили, ці з наклеєчками. Крашенки вони вже з'їли, тому що ми ж, звичайно, ж... Катруся, можеш показати он у ту камеру? Так. Це ти сама робила? Так, кип'ячену водичку опускали. Ну, тобі легко це здалося? Ну, це легко, правда. Ну, це ж не традиційно, так, коли писачком, воском треба писати. Це, може, такий швидкий експромт-варіант. Так. Але, в всякому випадку, найголовніше, звичайно, це приготування. І оцей пісний тиждень, і оце очікування цих смачних всіх страв, і так далі. Ну, і, звісно, що Великдень – це молитва. Бо коли плащівницю, ми, до речі, їздили до плащівниці в Страсну п'ятницю, і оце от очікування і надія на те, що після всіх страждань все одно приходить воскресіння, і це як очищення, якесь оновлення роду для кожної родини. Ось, ну і звісно, сьогоднішній похід церкви, свячення пасочок. Ми знаємо, що не тільки святять пасочки, а й всіх нас водичою свяченою покропили. Це з нас всіх злих духів вигнали, нас очистили. Ну і мені здається, що, знаєте, кожне свято має свої не тільки якісь певні атрибути, а й звичаї і обряди. Сьогодні на Великдень нарешті можна поводити гаївок. Так. В різних регіонах України по-різному їх називають. Одні кажуть водити гаївки, другі кажуть грати зучки. Ось, і сьогодні ми теж це будемо робити, бо прямо зараз поїдемо в музей Пирогово. Пирогові з 2-ї години починається величезне святкування, Великдень Пирогово. Пані тому Оксана, ми там... раптом хтось не потрапить до музею Пирогова, давайте і тут ми пограємо і гаївок заспіваємо. А ви знаєте, з екрану гаївки, телевізору, щоб люди почули. Гаївки такі бувають різні, я от, власне, хочу проілюструвати. Починаючи від таких типу сироміцьких, тому що гаївки – це завжди теж процес залицяння, бо обирають пару хлопця і дівчину, які разом водять, ну, ходять за руку по колу, а всі інші, значить, водять той великий хоровод. Ну і, наприклад, там гаївка: «Ми голубку і зловили, кругом неї обступили, ти, голубко, чого тужиш, вибирайся, кого любиш, ти, голубко, чого тужиш, вибирайся, кого любиш». І так далі. Там ви сказали, багато... що сороміцьких, я нічого сороміцького тут не побачив. А, там я хочу вибираю, нема того, що шукаю, усі гарні до одного, лиш нема тут миленького. І мені ось це такий, знаєте, процес якраз от залицяння великих людей. Так. А є такі, як, наприклад, там: «Ми кривого танцю йдемо, кінця краю не знайдем, ані кінця, ані краю, бо не знаєм, котра з краю». Коли видається така як змієчка швиденька. А є ще такі, корито називається. Колись ми, я пам'ятаю, від однієї церкви, з одного села до другої церкви, 3 кілометри бігли, співали цю гаївку, тому що крайня пара робить ворота. Що, співали на бігу? Звичайно. Ми бігли, крайня пара тримала отакі от ворота, перебігав, аж той кінець через ворота, тоді, значить, та пара, що була з того з краю, ставила ворота. Ви знаєте, я думаю, що ви кандидат в нашу збірну, от скоро Олімпіада через рік буде. От не кожному українцю, якщо просто сказати пробігти 3 кілометри, це буде легко, а ще співати, це... Я думала, скажете, що я чемпіонат по говоренню виграю. Повертайтесь до традиції. Але я вам не проілюструвала, бо думаю, розказала, а не заспівала. Але найцікавіше ж слова цієї гаївки. Значить, коло церкви корито, корито, повно води налито, налито, дівки ноги вимили, вимили, а парубки випили, випили, а грайзочка, грай не Боже, найти пан Біг допоможе, грайзочка, грай не Боже, найти пан Біг допоможе. І так далі. У вас так гарно виходить такий сімейний спів. Чекали, щоб нині зучка грали, грайзочка, грай не Боже, найти пан Біг допоможе. Особливо Ярина старається, от більше за всіх. А ну вони, до речі, знають такі популярні, як Подуляночка. До речі, хто не знає таких невідомих, може співати гівки, тільки точно знають всі, наприклад, Подуляночку. Так. А дітки, заспіваєте Подуляночку? А давай, ну, давай. Ярина, давай, чекаємо від тебе. Десь тут була Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, погоди не мала. Устань, устань, Подоляночка, умий своє біле личенько, візьмися за бочки, за свої сочки, відкочи до раю.
знаю, березі, що з краю. Тобто ми зрозуміли, після того, як ви повертаєтеся після церкви додому, ви сідаєте за святковим столом і співаєте пісні. Знаєте, спершу частуємо, звичайно, священне яєчко, священну пасочку і все, як ти кажеш, чим Бог нагородив. Ну, а після того, звісно, не тільки співаємо пісні, а ну, з того регіону, звідки я родом, так, ми завжди верталися назад до церкви. Так. Це приблизно час вечірній наступав, вже 4-5 година, і просто постійно водили у ці от гаївки. Причому, що навіть я знаю, що в інших регіонах уже ця традиція була віджила, а от там, де мої батьки жили, це от якраз біля Стрия, біля Трускавця, Пісочне, так? То там ці традиції є від досі, Львівська область. І досі, і все життя, і навіть в радянські часи, і скільки ми з Києва приїжджали, мені завжди хотілося дітей, не хоч би на один день, просто їх завести, показати, наскільки це природньо і органічно. Чи мають ці гаївки якийсь сакральний зміст, пані Оксана? Ну, ви знаєте, я думаю, попри те, що, ну, бо є так само з гаївки релігійного змісту, так, і прославляють Воскреслого Христа, а по-друге, це такий, знаєте, навіть розважальний формат для молоді. Чому я кажу, що це є і сироміцького так змісту, бо це такі розваги. Бо коли був піс, не було ні дискотек, ні танців, ні весіль. Люди постали. Так. Але коли прийшов Великдень, то повністю весь цей період часу аж до провідної неділі не можна. Все, що накопичилося. Так, але весілля справляти не можна, на танці ходити не можна, тобто в інший спосіб розважатися не можна. А от гаївки можна, і мало того, це все на території церкви, тобто біля церкви, і в нас навіть робили такі дуже різні кола, і маленькі діти, і середні, і старші, вже казали, старша кавалерка, знаєте, так. Тобто там вже зовсім по-іншому, там вже ж дуже відповідально, хто з ким у пару стає, і по колу ходить, і так далі. Тому, якщо чесно, ну страшенно воно цікаво, і такі різні гаївки невідомі, і в кожному селі інші, і якісь мотиви навіть інші, мелодії, ну, так, взагалі. А от хотілося б запитати у дівчат, які вам традиції найбільше подобаються, які збереглися у вашій сім'ї і ось таким чином популяризуються? Що вам на Пасху найбільше подобається? Водити гаївки. Водити гаївки. А тобі, Яр? Також. А святити Пасху? Христино, ти скажеш щось інше, чи тобі теж гаївки вийшли це подобається? Так. Але в мене більший досвід, ніж дівчат, так що дівчата йдуть так десь після церкви, а я вже ввечері, ближче до вечора люблю гаївки. От бачиш, Аліна, яке єднання в сім'ї, ти бачиш? Так. А ходити до церкви любите? Ні. Чому? Тому що просинатися, напевно, дуже рано потрібно. Ні. О котрій годині, до речі, ви ходите до церкви завжди? Ну, знаєте, ми, чесно кажучи, завжди якось не пересилюємо себе. Тобто кожної неділі ми так, бо це ж неділя, а кожен день до школи треба стати, то ми так намагаємося на 11-ту на службу, чи ми потрапляємо. Але сьогодні на Пасху, то ми йшли на ранкову, на 7-му годину, тому що, звичайно, нам треба було встигнути посвятити пасочки, встигнути до вас приїхати на ефір, а зараз ще встигнути поїхати у національний музей в Пирогові. І там... До речі, а от розкажіть, от крім того, що от у вас в кошику, що ви ще готуєте от на Великдень? Чим оце снідається зранку? Я скажу, що я вчора готувала. Розкажіть. Ну, по-перше, ти розкажеш. Ну, давай ти розкажеш. Так, Катруся. Молодець. Молодець. Один раз. Поїхали торт. Що? Пекли. Торт. А який? Горіховий. Горіховий. Добре, два. Буряк. Бурячки, такі бурячки з хроном. Класика до м'ясного. Цікаво. Пасочки. Пасочки. Пасочки побачили. Яїчки. Яринка навіть нам показує, які пасочки. А ще, до речі, в нас, особливо в регіоні, звідки наш тато походить, є спеціальний такий великодній салат. Причому, що його... Це який? Я навіть не чув так. А от кришиться яйця. І хрін. Туди дається хрін, майонез, приправи. І воно таке гостреньке, такий гострий салат. І якраз його до м'ясного сьогодні дається. Яйця, хрін і майонез. Ну, цікаво. Просто, але цікаво. Готували чи дівчата готували? Дівчата? Тому що вони такі відповідальні, так точно все перераховують. Це, якби я цього не робила, вони б не знали. А так вони ж бачили. Мало того, вони так допомагали, що я попросила, щоб вони з бабусею трошки погуляли. Такі активні були. І коли їх не було, в мене пришпишується тоді темп. Процес. Так, процес. Скільки взагалі ви готуєтеся? От ви вчора цілий день присвятили готуванню до Великодня? Чесно кажучи, половину дня. По-перше, половину дня в нас була ще зайнята зовсім іншими справами, а вже. Знаєте, в нас якась така сім'я строгих традицій, діти не дадуть мені зараз, як кажуть, сказати неправду. Тому що, ну, є якісь певні атрибути, чи на Різдво, чи на Великдень. І завжди хочеться, щоб воно було присутнє. Ну, якось, якщо ти, наскільки ти можеш, наскільки ти встигаєш. Але, в всякому випадку, я завжди перед святами до першої, до другої ночі не сплю, тому що основні якісь оці от моменти, атрибути ці, що особливо пов'язані зі стравами, ти хочеш, щоб вони були на столі присутні. Ну, тому що ж якось...
якщо не ми, то хто ж тоді? Це правда. Тому ось, тому так. Тому ну, все, наскільки є, то запланували. Так, все, що план мінімум виконаний. Так. Які ще цікаві такі традиції збереглися у вашій сім'ї? Можливо, щось навпаки відійшло, так, а щось додали? Ну, ви знаєте, традицій в українці, звісно, багато. Я дуже сама, мені повезло, бо я з дитинства все це пам'ятаю. Чи є якісь традиції, можливо, які ви адаптували? Угу. Вони старовинні, а ви однак адаптували до своєї сім'ї. Ну, коли виставляють плащаницю, у нас завжди пам'ятаю, бо я в тому селі короткий час жила, бо я так народилася там. Це ми жили у Львові, переїхали туди, там батька по роботі відправляли. І я пам'ятаю, коли тільки плащаницю виставляли, з того часу, от зранку п'ятниці, постійно били молотками об дерев'яну дошку хлопці. Так. Це було таке суто чоловіче завдання, воно символізує забиття Ісуса Христа цвяхів, і це називається колодка, так і називається. І туди вся молодь бігла, і всі, значить, били об ту дерев'яну дошку молотками. Коли, наприклад, вже Великдень, скажімо, після служби, і так всі 4 дні була величезна така традиція дзвонити в дзвони. І я пам'ятаю, всі діти ставали в чергу, бігли коло церкви, хто там гаївки грають, а інші б'ють дзвони. Якщо б'є дзвін, значить гаївки біля церкви є, значить люди є. Можна навіть от почути здалека, от там лунає дзвін, можна під ту церкву йти, там точно і молодь, і грають гаївки. Так. Якщо вже дзвін не дзвонить, значить всі розійшлися. Ну, звісно, що того тут ми вже не робимо. Угу. Тому що, зрозуміло, ми вже маємо в великому місті, і ну, немає такої можливості. Але навіть якщо говорити про ті ж гаївки, кожного року, я вже в Києві дуже давно живу, з 94-го року, і в принципі, якщо дуже хотіти, то кожного року десь і гаївки відтворюють. Угу. Коли це, пам'ятаю, це було на Софіївській площі, був період часу на Скільдівій могилі. Зараз намагаються, зокрема, як сьогодні в Пирогові, так, і інші музеї, і Гончара, я знаю, робили гаївки. Тобто, і традиційно, до речі, в Пирогові на обливаний понеділок завтра теж будуть гаївки водити, угу, так, але сьогодні, власне, крім того, що буде святковий концерт і гаївки теж. Так. Тобто це свого роду такий майстер-клас, я буду сама проводити, тому приходьте, навчу, розкажу і заспіваємо разом. Дякуємо за запрошення. Тому все, що можемо, намагаємося в великому місті робити. Реалізувати. От хотілося б запитати, ви, що... і ручнички вишиті. Я ж сама вишивала. Це ви оце бабуся їм вишила з бісеру. А в нас, до речі, 5 ручничків. А як довго один рушничок вишивати? Ви знаєте, я страшенно не люблю вишивати. Так. І ну, такий ручничок я б вишила, в принципі, десь за 2 дні. Так, дуже гарний, красивий. У нас є то дитячий, в нас є ще є дорослі. А це бабці. А скільки ви пасочок взагалі от середньому на Великдень печете? Ви знаєте, коли пекла моя мама завжди пасочки, вона пекла багато, штук 30, напевно. Тому що, окрім того, що якщо родина з'їжджається до батьків, то попри те, що посвятили, всі з'їли, а кожному ще ж треба її з собою дати спакувати і так далі. А взагалі, коли місиш тісто, у нас є класичний такий рецепт, там, наприклад, на літр молока. От з того літра молока, якщо такі невеличкі, маленькі, то їх вийде багато, більших, менших. Ну, в районі 10-15. Угу. Ось. Але взагалі вважається, що паски якось мають достояти до провідної неділі. Тому що свята тривають весь тиждень, ще на провідну неділю пасочки, щоб другий раз не пекти. Пані Оксана, ми зрозуміли, що після нашого ефіру ви відправитеся до музею Пирогова. Дітей берете з собою? Ну, чи у них свої плани? Можливо, ні. От знаєте, я стосовно Христини хотіла б запитати. З мамою поїдеш, також будеш гаївки співати? Так, їдемо всі разом. Це традиція. Це справді, коли ми всі в один день, всі разом, великою родиною, разом проводимо час. Тут, ну, якби, подобається справді, ці традиція. Справді, така традиція. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, специфіка, в принципі, нашої професії, коли ти створюєш свято для інших, заодно створюєш свято і для себе. Тому що ти не робиш це штучно, ти в тому живеш. Воно все природньо. Ти ділишся своєю дуже радістю. Ну, то як я буду, скажімо, для інших робити це свято і буду гаївки водити, то а де ж мої діти будуть? Хто ж ними буде займатися? Ну, звісно, їдуть. Єдине, що в нас завжди інструктаж – бути чемними. Так. Ми також чули попередньо цей інструктаж, який провели перед ефіром. Діти часто вас супроводжують, тобто таким чином ви можете проводити час зі своєю сім'єю. От, до речі, ще про Великдень хочеться запитати у вас. Зазвичай, де святкуєте? На роботі все ж таки? Чи є можливість кудись поїхати, можливо? Ви знаєте, завжди ми з'їжджалися до батьківського дому. Це така традиція, думаю, ну, не тільки в нашій сім'ї, а взагалі в українців прийнято збиратися у представника старшого, представника роду. І, звісно, ми всі з'їжджалися до батьків. Ну, але зараз так сталося, що вже і чоловікового тата немає, і мій тато помер, мама одна, то нам простіше її до себе. Тобто вона зараз в нас. Але як би там не було, де би ми не працювали, все одно, хай це півгодинки, хай годинка, для себе час завжди треба знайти. Звісно, мені було простіше сьогодні виспатися і набратися сил, там, скажімо, однак і працювати легше. Однак ви привітати. Але ми прийшли рано до церкви. Просто зараз у вас є можливість привітати кожного українця з Великоднем.
Ой, дорогі українці, ви знаєте, я знаю, що так багато всього нам довелося перейти і пережити за цей рік, і навіть пережити останнім часом стосовно цих виборів і всього. Мені хочеться усім вам побажати, як Христос воскрес, так воскресне Україна. Ми повинні триматися разом, ми повинні цінувати і любити один одного і наші традиції, бо це те, що нас скріплює і підносить, і вселяє нам віру. Тому зі святами вас, святкуйте, сьогодні згадуйте всіх ваших рідних добрим словом, бажайте один одному добра. Хто хоче, до речі, вийти заміж з дівчат, за всі ці свята має попробувати 12 пасочок від різних господинь. Тому починайте. Ну, хто одружений, може теж 12 пасочок з'їсти, буде щасливий протягом року. Тому веселих сам свят, гарної Пасхи, смачної ковбаски, гарних писанок, ну і, звісно, веселих гаївок. Все, відправляємося куштувати Пасхи. Дякуємо вам за це чудове побажання. Я нагадаю, що у нашій студії була заслужена артистка України Оксана Стебельська разом зі своїми дітьми Яриною, Христиною та Катрусею. 3 години ефіру позаду, тож будемо з вами на цьому прощатися. Тільки на завершення проанонсуємо завтрашній ефір програми «Ранок у Мегаполісі». Дні, а значить, плануємо активне дозвільне на свіжому повітрі. Дізнаємося усе про екстрим-парки. Чим зайняти наймолодших членів сім'ї, нам порадять експерти з садочку домашнього типу. У компанії професійного хореографа навчимо вас танцювати веселі запальні ірландські танці. А також посмакуємо ранковою заварною кавою, а з гущі намалюємо картину. Буде цікаво. Вітаємо вас зі світлим святом Пасхи. Хочеться побажати вашій сім'ї, вашій родині, вашому дому благополуччя. Хай все вдається, хай Господь оберігає вас і ваші домівки. Щастя, добра та любові в ваших серцях якомога більше. Це вам знадобиться завжди. І любіть своїх близьких людей. Вже дуже скоро, вже завтра, за добу, вас у цій студії привітає Марина та Сергій. Вони почнуть ефір о 9:15, як завжди. Ну, а просто зараз ми з вами прощаємося. До побачення.